Здорово! Привіт! Вітаю вас на стрімі сьогодні по The Invincible. І я одну штучку забув зробити. Привіт, Twitch, YouTube. Привіт тобі, камінчику. Здорово. Зараз я вас не бачу, у мене чат не працює, бо я якраз таки забув одну штуку підробити. О, Ростислав, тобі теж привіт. Я забув зробити чат. Щас, секундочку. Ой, який Firefox? Firefox мені не потрібен. Оце от. Так. Де моя трансляція? Так, оце треба скопіювати. Як завжди, щось забуваєш, да, дефолт. Багато просто всяких штук, які треба, щоб працювали. От, і враховуючи, що я до стріма готуюся, типу, 20 чи 15 хвилин. От там всяких штук багато поробити, то постійно щось вилітає з голови. Так, ну, начебто все. Здається. Можете щось, будь ласка, в чаті написати? Я хочу подивитися, чи він працює. Бо треба, щоб щось там з'явилося. А я своє ім'я не бачу. Мене чат фільтрує. Так. О. Сьогодні з музикою чи як? Ні. Сьогодні без музики. О, все. Спасибо. Чат працює. Сьогодні музики не буде, бо Cinematic Experience. Сьогодні музика не працює. Ой, краса, краса. Здорово тобі, Глуме, привіт. Ой, ти що, як гучно. Так, ну що, гру підігнала Х'юга. Спасибо, спасибо. Спасибо, Х'юз, за гру. Я пам'ятаю, колись ми її вже бачили на виставці якійсь. Не пам'ятаю точно який. Можливо, це був Gamescom, можливо, якийсь Direct Xbox, чи там ще щось таке. Коротше, побачив тоді цю гру, і мені сподобалось, як вона виглядала. Це має бути щось типу космічної адвенчури по планеті. З дискаверінгом, дослідженням, і в цілому таке кіношний експірієнс. От крута гра, як книга. Ну, я з книгою не знайомий і взагалі з автором не знайомий. Але, знову ж, те, що я бачив, мені сподобалось. Тож будемо сьогодні дивитись. І не тільки сьогодні, завтра теж. Гра начебто на 2 стріма десь приблизно. От сьогоднішній стрім, до речі, буде 5 годин. О 12 планую закінчувати, щоб якраз таки другий стрім повністю пограти і нормально закінчити її. Так, нова гра. Складність не дають обрати. До речі, в грі присутня українська мова. Дуже класно. Так, Dragonfly. Маленький дослідницький човник міжпланетної співдружності з екіпажем із 6 осіб вирушає у віддалені куточки космосу. Відвідавши чимало світів і вивчивши багато планет, дослідницька місія завершується. Однак дорогою додому на екіпаж чекає ще одне завдання. Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного і надзвичайно цінного мінералу. Новік добуває мінерал, але розплачується зламаною ногою і нестерпним болем. Однак нещасний випадок не заважає екіпажу святкувати завершення дослідницького циклу. То був час великого успіху та єднання. Задоволені люди встановлюють курс на дім і йдуть на заслужений відпочинок у камери гібернації. My head.
Це не схоже на камеру гібернації. Допоможіть Витам Коваль Маріт. Ясна. Базі доповідає про проблему. I need backup. Base, come in. I have I'm showing disturbing symptoms. A brain fog, severe pain in the frontal lobe. Confusion. Що собі? Непогана гібернація? At first glance, there are no serious injuries. And yet, I'm quite concerned. I don't even know how I got here. Or where here is. Backup needed, I repeat. Do you hear me? Завдання: зв'яжіться зі своїм екіпажем. Так, це communication модуль. Модуль комунікації. Щось там ще написано. Ви там? Base? I heard you for a moment. My receiver's dead, but the transmitter may still be working. Рівень кисню. Радіомаяк відсутній. Прикольний інтерфейс, мені подобається. Рівень кисню. I have 2 solid hectobars in the tank. Гектабари? Several hours. Гектабари, я перше чую таке. Damn it, I've lost my beacon. Курва! Where is Я it? загубив маяк. Де дійсно маяк, де він? При тобі, Артеме. Я, до речі, бачив, ти цю гру пройшов, і тобі вона дуже сподобалась. Здорово, Тракоре. Сьогодні буде тільки польська музика. Ні, сьогодні взагалі ніякої музики не буде. Сьогодні у нас Cinematic Experience без музик. Що це таке? Just like I thought. Nothing. I'm on my own. The beacon can't be detected either. Не круто. There aren't many supplies, which would suggest a quick recce. Or was it just the end of the mission? Книжечка якась, що це таке? Не книжечка, а пенал, може. Let's see if the past me hasn't failed the present me. And let's hope she took notes. Ну і що, амнезія якась чи що? Щось взагалі зовсім не зрозуміло сталося. Are we on Regis 3? Doesn't ring any bells. And my crew have no way to tell me. So I report that I have no recollection of this planet. The last thing I remember. Hang on. We've closed the research cycle. We were already in hibernation. Flying back. Is my blackout a side effect of metabolic depression? That would be bizarre. Маршрут For експедиції. some reason, our crew split into 2 groups. The first one set up camp. I wonder if I was with them. Or am I on my way there? Both groups landed in the same place. We took 2 landers to the surface. We don't usually do this. Maybe the first one broke. The first group explored the ocean with no biologist. It's weird. And the other one, just me, took a different route. Окей. Leading to Табір. Якась собака. Голка.
Крокодил це все, типу... скелі. Мотузка. Я так розумію, що нам треба буде пройтись по всім цим місцям, щоб дістатися табору. Right. I was heading straight to the camp. Курва. Коли буде про багато текста, не осилив. Думаю, через хвилин 5. You must be somewhere near. Подайте знак. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Okay. I'm gonna head to the camp. But I'll be Понятно. keeping an eye out for you. Нічого йому не допоможе, тримайтеся. Landmarks. Нормально. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Ну так от I відразу. sound like Відразу починаєш Епік душити, з капець. Донат. Прямо з ходу. Окей. Крокодил, люблю Hey, крокодилів. crocodile, where are you? О, куди книга ділась? Куди мапа ділась? Вона зникла. Крокодил. Це у нас мушка, оце от крокодил. That has an interesting shape. Of a crocodile indeed. We have the first one. I need one more. Чекай. Не поняла, як це, що це за дуга? Я ж крокодила дивився. An object I called needle. Хорошо, нідл, я бачу нідл. Right. It resembles the eye of a needle. Окей. That Тріангуляція. I have established my position. Time to hit the road. Ясно. І мені, типу, треба туди пройти. У мене тільки маленький шматочок мапи є. Що з всім іншим робити. Коротше, кудись туди за крокодила треба йти. Піду мучитись в аномалі. Пока. Люди вже лівають, мілорд. Твоя дуга огляду. Рухай пікселі на градус. Коротше. Я поняв. Я все зрозумів. Все, що може було зрозуміти в цій грі, я вже зрозумів. Сталося О, диви, Dragonfly. I think I see our ship. Реально воно так виглядає? You're not leaving without me, are you? Серйозно? А чого я його так хорошо бачу? Наскільки там потужний має бути цей прожектор, щоб так побачити легко. Так, можу я доставати цей мап? О, да. А, так воно динамічно мені відображає мою позицію. Я подумав, типу, мені сказали, де я, і все. Ой-ой, красиво, мені подобається, як це виглядає. Кемп. Так, давай ще раз подивимося. Це я можу так от по точкам дивитися, да? Знайдіть шлях до табору. Хорошо, спочатку тоді табор витягуємо, там, не знаю, знаходимо 10 трупів своїх компаньонів, потім йдемо шукати метод вибирання звідси. Так, тоді за Нідл треба йти нам. Отуда виходить. Хорошо. Тоді пішли. Ой. Отак от. О! Я в каньйоні. I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Мені цікаво, чи тут є елемент вільного дослідження. I have something on the tracker. I assume it's no one from the crew, so perhaps it's my beacon. Маяк. Знайдіть радіомаяк за допомогою Окей. Що я маю на увазі, те, що у нас є мейн-таск, але крім нього у нас ще можуть бути якісь вторинні таски, які не обов'язково будуть десь нам казати, що вони є. Типу якісь рандомні енкаунтери. There's water on
this desert planet. На пустельній планеті є вода. Можна сьорбнути? Я попробую трошечки. Ой-ой-ой, а що це було? Дивись, вже баги. Все, мінус 10 балів грі. Не можу залізти назад, до речі. Не можу назад залізти. Неможливо. Речі, стій, пропустив? Уже пропустив? Блін, стрибків немає. Хорошо. Бектрекаємо. Все. Погана кінцівка. Погана кінцівка. Хорошо, давай тоді будемо супер детально оглядати все. Все, реально, все, я більш назад не потраплю. Тут же стрибків немає. Чи може тут можна залізти? Ні, зараз знайду лазейку десь. До речі, героїня втомлюється. Зрозумів? Невидима стіна! Ось так ви зі мною, да? Ні, я таке не приймаю. Може тут настільки... Хоча ні, якщо була настільки жорстка гравітація, що не можна стрибати, мене тут вже сплющило. Ой, погана кінцівка. Ні, пішли тоді дивитись воду. Ну, жалко, щось пропустив. Жалко Октавія, шкода Октавія. Тут неуважність сильно карає. Another liquid that did not allow the biocenosis to fall. It won't be easy to replenish drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. You checked on Yasna? I was about to. Під все лагає. Already awake. Good. Мій розум досі в гібернації. My body might be awake, but my brain is still in the fridge. I wouldn't be so sure, my dear. Clearly your sense of humor was first awake. Now, try to get up. Slowly. Dr. Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Окей. Капець фрізи. Here, take it and remember the third rule. Yes, I know. Stay hydrated. In small sips. Як ти так швидко встаєш, Маріт? Always the first one to get up. I don't know how you do it, Marit. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Ясно. Koval, will you help me here? Sure, I'm coming. This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right planet. You shouldn't be walking yet. Come on. Іди! Одна каже, Could you не stop треба. it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. Enough of this, Yasna. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. Іде ми. This can't be good. Guess we'll find out. But Поганий first, знак. here, hold on to it and remember. Да, пам'ятаю. Stay hydrated. При тобі, Діма. Так, я не знаю, чому так жорстко фрізило. У мене в тому приміщенні до 70 кадрів просіло. Так, локатор мені поки що не цікавий. А якщо я наступлю сюди? Присідати можна? Ні. Ну,
Вода дефолтна якась. 15 кадрів. Виглядає супер красиво. Небо мається на увазі. Пустеля. Пустеля пустельна. Блін, тут тропка є. Якась, що це? Це не тропка. Просто якийсь трейл. Це як оті камінчики, які рухаються. На якомусь там американському озері, начебто. Блін, може давай спочатку до спорядження підемо, чи вже тут додивимося? Тут начебто проходу немає кудись за скеліці. Можна просто глянути. Після кріосну так фрізить, це ок. Після керосину. Після кріосну так фрізить. Завжди тут є прохід якийсь. Ні, давай зараз одним очком глянемо. I know I'm in a hurry, but I should check this place first. Окей. Інопланетянці по цій сюжетці. По цій стежці ходять, да? По цій сюжетці. Цікаво, чого вони такими полосочками? До речі, мені цікаво... О, мені не дають впасти. Мені цікаво... Типу, навіщо їй фляга? З собою. Тут же немає атмосфери, що можна зняти, мабуть, шолом і все таке. О, здрасте. Got you. I found it. Look for me on your trackers. Знайдіть шлях до табору. Так, щось наспівує. Дуже важливе для сюжету, 100%. Якийсь кратер. Це ми де? Ой. Випадково. На везі стрибувати не круто. Дог, собака. Ну, давай дивитися, давай дивитися. 100% мені скажуть... Moving on. 100% мені скажуть, що не треба сюди йти, але я хочу. Булькнуть можна? Із гейзер? Що це таке було? Невідомо. All right. No time to lose. Блін, прикольне небо. Атмосфера є, дихати нею не дуже корисно. Не дуже корисно, кажеш? Наскільки не дуже корисно? Не дуже, що подихав і, в принципі, тобі вже все рівно, наскільки корисно, чи можна трошечки і потім... І потім все. Time to go. Піщана буря. On some planets, such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. I found a way out of the valley, leading more or less towards the camp. Да? Ну, я так розумію, що ми сюди будемо потім ще повертатися з табору назад. Мені чомусь так здається. Чи оце от там, де ми до крокодила підходили, рот таким. Це просто альтернативні маршрути, я так розумію, все. А, урвище не пройти, поняв? Well, I can't go this way. Хорошо. The bottom is out of sight. Best not to overthink it. А впасти то не можна. Крінж. Так іноді хочеться сіганути в прірву, щоб подивитися, що на дні.
До речі, капець, я світлий. Секундочку. Секундочку, перепрошую. А що я такий, оце такий? Я все ще світлий, але трошки покраще, мені здається, буде. Пустеля мене засліплює. На вебці. О, психологи возбудились. Опа! Ну це було серйозно. Наспівує щось таке ж нерозбірливе, як я зазвичай. Вулканічна область. Звучить смертельно небезпечно. Так, тут можна якось увімкнути оцей прикол, через який ми дивились? Підзорну трубу. Давай я щас поклікаю просто. О! Зум. Так, ну все, бачимо хороші текстури. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too idyllic. There's no dust in the air. The sky's clear, and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. Що таке латерит, я не знаю. ПНГ на горизонті. The only intriguing thing about this place is that there's almost nothing to research. Seriously, what are we doing here? Не руйнуй імерсивність своїми недоречними коментарями. Та ладно тобі, непогано. Блін, ну що це таке? Я не можу ближче підійти, ви серйозно? Вони так сильно не хочуть, щоб я побачив, що там знизу, з краю. Мені це не подобається. Ну да, вниз там не дуже дивитись, звісно. До речі, диви, там якийсь кратер, там якийсь... Що це взагалі таке? І тут кратер. Це від метеоритів таке? Вони щось дуже... дуже схожі один на одного. Більше схоже, ніби з орбітального лазера фіганули. О, оце фрізи. Так, я поняв. Звук такий, ніби... комп взлітає. Все, ліміт 60 кадрів робимо. Високі налаштування. О боже, 60 кадрів я бачу, я не хочу бачити 60 кадрів. Ой, настільки приємніше. Більш на вулкани схоже, оце? Я б не сказав, що це схоже на жерло. Типу, якось воно дуже дивно просто виглядає. Все може бути, звісно, вулкан теж гарний варіант. Просто, знову ж, вони дуже схожі. Дуже якісь вони однакові. Ці ями. Лоби ліміт 25 кадрів. Ні. Ой-ой-ой. Я, здається, бачив тільки, що як щось відвантажувалось. Просто на краю скелі. Там же, типу, вибух від зіткнення. Капець. А що, чому так все погано? Ладно, давай 60 кадрів робимо. А то в мене аж чат чомусь нормально не відмальовується. Поле зору трошки менше зроблю. Все, має бути все хорошо. Too heavy, hands become bright sun. Night is not early. The dark woods.
Хочу покататися. Не дають покататися. Знову польський майнер. Песу дійсно щось трошечки недостатньо, мені здається. І що? Мені, типу, кажуть, іди туди, чи що? Ну я... Треба його сфокусувати? I can already see the camp. Over 400 meters in a straight line. Ага. I see you. Can you hear me? А ось фокусування. Прикольно. Не чують мене. I just need to get down from here. Ні, тобі треба лише спуститися і потім ще піднятися. Виглядає досить високо. Oh well. If it catches me, so be it. This suit will hold. Ой. Ай. Так, ну вона дуже занепокоєна тим, що тут буря у нас є. Невже вона така небезпечна? Дуже крутий схил. Слухай, я там бачив нормальний спуск. Я туди не хочу. Тепер мені дадуть пройти? Реально дадуть. Great. A route that won't break my neck. Давай. I hope. І що? О. Опа! Okay. I'm at the bottom. Looks better from here. I'll be with you soon. Продовж дивись бік тавером. Хорошо. Привіт тебе, Євгеній. Unreal Engine 5, да? Ну, з оптимізацією тут боляче трошечки. Я не впевнений, чому так погано насправді. Visibility could be better. Видимість може бути кращою, да? Maybe I should wait. If the storm gets worse, I'll be cut off from you. Можу сховатися? Та сховайся за каменем, боже. Крінж. Я застряг, до речі. Я застряг. О, боже. Можливо, мені треба перечекати. Ну, я б, да, хотів би перечекати, але схоже, що це не опція. Йо, пересете. What happened? Я не знаю. Where? Що це за значок сейв був? Так, перший вибір я запоров. I was heading to Табір. possible. I'm much closer to my destination. I must have walked for some time. But I don't remember it. Did I black out again? Вау. Реально? Щось якісь незрозумілі відключення свідомості йдуть. Але це не я йду, це мене хтось, мабуть, супроводить, бо я робота бачу. Треба повертатися на Dragonfly. Прийдіть по мене, прийдіть по мене. I'm so close, yet in my condition, every step is a strain. I don't want to whine, but if you come here, it will be so much easier for me. Ні, врятуйте мене. Типу, сюди мені треба спускати, да?
О боже. Ці підвантаження. Ох. Оптимізація на обстрімопсіль. Коли я грав, значить такого не було. Ото з потемнінням свідомості? Ні, то було. Чи ти маєш на увазі про оптимізацію? Можливо, із-за того, що я ОБС стрімлю, то воно така от бадяга стається. От про оптимізацію... Не найкраще вона. Мені просто кажуть В нажимать, да? О боже. Треба, мабуть, просто налаштування ще скидувати. Так, якщо я просто буду жати В, я не здохну? Треба вибирати куди. А. Отак от воно. Я зрозумів. Тут, типу, треба буде вибирати, куди наступати, щоб не йобнутися вниз. Оце прикольно, мені подобається. Небесне тіло. I remember you. Regis' third satellite. R303. Налаштування скинемо. О боже. Astrogator, sir. Crew, Dr. Gorski, right on time. Any updates? we have a set of data from the near-surface probe. Great. Що? Мені теж треба щось подивитись. Я How's умний. the activity? Чи умна? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen, 78%. Argon, 2%. Carbon dioxide, 0. Methane, 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At least some microbes, and yet we have detected no traces. No, we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually 0. Ти чого не тримаєш папірця, We're а? in paradise. No Коваль. radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. Anyway, we'll have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. Matt, do you have the geological analyses? It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Ah. Besides, the sun has seen better days too. It's almost a red dwarf. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis III is not without worth. With all That's due the game. respect, Astrogator, I Поверхня have the просто. impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Please forgive my reticence. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. Капець What в do they тебе have to мильне do? обличчя. Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So,
The Invincible. Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say we're better trained, Astrogator. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay, and how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose, then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the surface. Koval, you too. You're leaving early in the morning. And what about me? You're staying on board, Doctor. But Astrogator! This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis 3, if any. Well, if I was ordered to stay, what the hell am I doing here? Здорово, Сніговський, привіт, Фокс. Да, це соло ігруля. Непогано. Так, ну гра називається Invincible, непереможний. Я бачу скріншоти з цим Invincible трошечки. Виглядала ця херня масивно. О! Oh, thank goodness. Not everyone's in the field. Якщо це про цей екіпаж Invincible, то мені цікаво, що саме. Про що саме? Як вона хороша? Не знаю, тільки стрім почався. Оптимізація така собі. Єбать, хто зробив? Хто зробив? А? Маски я, схоже, теж відключу. Да. Я рефандну потім. Це ще краще, коли маски немає. А де маска, до речі, я не зрозумів. Чого вона не вимкнулася? Коротше, і так проблеми з перформансом. Маски я відключаю. Можу їх просто виключити? Блядь, якщо не можу виключити. Всю грубу відразу. Коротше, не юзайте, прошу вас, маски, хорошо? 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 Зараз я на ютубі зроблю повідомлення.
На твічі Сніговський один сидить. Так, покажи мене. От. Маски не присутні. Блін, ну чел, ну... Ай. Пес. Пін меседж. Да, не буду. Ти там один, і я знаю хто. Якщо увімкне. Все, треба сенсу трошки поменше зробити, до речі. Високо. Я не знаю, що із цього зжирає так багато. Так багато перформансу. Так, до речі, повний екран. Повний екран вікні отак от. О. При тобі, Вітя. Зробив озвучку ГГ. Хорошо. Прекрасно. Ліміт кадрів 30, що це таке? Все, не треба мені 30. 30 це мало. Oh, it's just an androbot. Андробот. Androbot. Стій! Androbot, follow my instructions. Androbot? Доповідає про несправність андробота. Чи ви змінили налаштування робота? О. Dr. Gorski, have you made changes to the Androbot's algorithms without telling anyone? Again. Oh, well. Never mind. Арті. Commonwealth Industries. Oh, maybe if I... RT? Default position. I don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Сподіваюсь, він не проломить рандомно шолом. Не хоче він нічого робити. Привіт, Хьюга. Нормально. Так, чекай. Значить, це виглядає безпечно. Хочу собі додому такий. Hello? Anyone here? Marit, it's Yasna. I came for Oh. you. Здоров. Dr. Crowther. Didn't you hear me earlier? Doctor. Is everything all right? Ні, не розумію. Я з ним привітався. Doctor, please, look at me. I report that I've located Dr. Crowther. He's in bad shape. I'm going to examine him now. Excuse me. Yasna, can you hear me? Astrogator, Finally. I've been listening to you for 2 hours now. my receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. Glad you didn't lose your head. Wait, please. I need to reconnect. Хорошо. Тепер це моя рація. Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear, but to the point. As I understand it, there's only Dr. Crowther at the camp, and he's not well. What happened to him? I was just about to examine him.
Dr. Crowther. Ну, казали про please don't be симптоми. startled. I need to take your hand. Казали про симптоми, і він надихався, схоже. Temperature normal. Pulse 2. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the doctor. Давай очки подивимось. Мені теж так було б People неприємно. respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Можу сказати, чим це не є. Do you have any idea what's wrong with him? Both mental illness and serious bodily injury could contribute to this condition. However, he wasn't suffering from any disorders. And there's nothing wrong with him physically. Epileptic seizure and chronic diseases can also be ruled out. So what? He's just fine? On the contrary, something is very wrong with him and I can't figure out what. Which is even more worrying. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lander. We need to get Його more потрібно on board. евакувати Everyone, негайно. not just Dr. Krauser. І що тепер? What should I do? Please look for the mission log. Should include crucial data about the crew's activities. We have 3 more people to find. And you still need to designate a place for the landing. Місце для посадки і 3 людей, хорошо. Так, сиди. Сиди, не рухайся. Не вихід. Коли переграв Elden Ring. Та ладно, я ж досі живу. Єдине, що тремор трошки якийсь з'явився в руках, а так все нормально. Переміг Маленію з 1000-го трая. Так, журнальчик. Доктора Краутан. Хорошо, добре. It's not a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? Координати. Що це взагалі? Значить, Initial, початковий аналіз зразків показав наявність нікелю, залізного магнезію, беріліума, також титану в композиті. Так, I would give a lot to... Так, я б віддав багато, щоб зрозуміти, що це таке насправді є. Швидка теорія. Велетенський нікельово-залізний метеорит влетів в атмосферу Регіса ІІІ і розламав його поверхню мільйони років тому. Ні, стривайте, но це неможливо. Форма об'єктів дослідження суперечить теорії. Окей. Координати. Горський. Окей, а це у нас структури. Що за структури? The most important thing is probably the landing coordinates. BA-2316. Noting. 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Ми тут, значить, окей. Горський. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. You followed those deposits of metal. Окей. Кудись лівіше треба буде піти. Ще, що таке структури якісь? Все? Більше тут нічого немає? Are you looking Привіт for тобі, the ABC. detector? Yeah, just a sec. Знайдіть справжній металошукач. Got it. Please make sure it works. Навіщо? I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around that's already broken. Точно, Touché, дребот. sir. Okay. Checked. I'm leaving the tent. Прикольно. All right, now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know.
I'm currently trying to establish a connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely. And secure Krauter. I have everything I need. Just... Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Hmm. Реле треба якесь знайти, чи що? What are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? Як мені дістати цю штуку в руки? Я не залишу Краута на самоті. If the androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Proceed as you deem fit. Оно, штука. Та блін, ну що це таке? Ну пусти. О боже. I've got bad news. Our signal is far That's too the- weak to restart the androbot. A relay malfunction? Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Please search for it. Хорошо. No luck. They're not in here. Так, десь трошечки приховане мене буде. Не супер що. Отут воно 100%. Не вода. Ну хорошо, тоді тут воно буде. Не тут. Може всередині в наметах. Це таки досить крихка техніка, можливо. Хоча воно в таких умовах жорстких знаходиться. Не може бути вона такою крихкою. Передавач. Що це таке? Риба. Fascinating. Did you find anything, Doctor? Nice specimen. Oh, it's still alive. Ah, the fish Dr. Gorski caught. Do you remember? Yeah, I remember. Something. О, пам'ятаємо щось. Детектор. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. And Novik? Is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. Ага. The ocean, wind, sand. My suit is pinching and cramping just at the near sight. Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. Такс. Enjoying everything that's around us was almost a criminal act. I understand how you feel, Koval. After all these years, I miss home too. Is it that obvious? I come across as, well, erudite, but at the end of the day, it's simple longing that speaks through me. Well, a little obvious. We have to examine the composition of the ocean, not the... Collect mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honours? Gladly. Koval, where are you going? Over. Water. I'm switching For a little, Куди він іде? quick recce. I'm gonna take a look around. Distance 100. Не дозволяю. Are you there? A recce? 300. I see no good reason. I won't allow it, Regis. Stay put. Copy that, Dragonfly. I'll stay dutifully at my post. 500. Damn me. Am I seeing this right? Dr. Krauter, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like a school of fish. This is life. What are they doing? They're moving away from us. From us? I'm talking about an artificial robotic gizmo. Right from the probe. As soon as I swim it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna?
Риби не мають боятися машин. It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Come here. One more time. Got it! What did you do? I had to electrocute it. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, ясно? Обід зловили. Зловили обід. Рибки бояться роботів. Значить, це планета роботів. Нас будуть вбивати роботи. Дякую за те, що проінформували. Зараз андробот мене вб'є. Давай, андробот, скажи, що тебе полагодили, насправді ти взяв себе в свій контроль, під свій контроль, no? Ні? Все ще не хочеш? Хорошо. Так, завжди. Можливо, всередині, ну я тут нічого такого не бачу. Може, десь ще тут є? А ще раз глянемо всередині. Привіт тобі, Алексе. Так. Порожньо. Слухай, Крауд, а у тебе випадком немає реле запасного в кишенці? Не? Тобі хорошо, я бачу. Так, тут нічого немає. Це можна знімати? Там просто ще ящики є знизу. Ні, не схоже, щоб це можна було знімати. Так, ну я там бачив приколи, може там щось буде. Тут, очевидно, більше нічого не видно. О боже, які же фрізи люті. Ні, це ми кудись ідемо. Ясно. Focus. What now? Що тепер зосередься? Та не ясно. А! I have the extra relay. Excellent. The signal should be back as soon as it's turned on. Окей. Я відкрив, я подумав, що це балони. Виходить, вгадав. Встановіть передавач поблизу табора. В декількох точках, да? Хорошо. Воно прямо знає, де воно хоче бути. Настільки жорстка подія, що вона навіть моргати почала. Very good. I'm connected. Чекай, а, мені треба було... Ой, крінж. Чи ні, нормально. This is unlike anything I've ever seen. Is it gonna work? We'll see. I rebooted the systems. That should help. Good, good. It's receiving instructions. I don't know if the Androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. The positronic brain has correct readings. Receptors. Удар. О! It worked. He moved. Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed. Well, you can see that he really wants to go, but still can't. Please check his legs. Could be the servo motor. Ah, that's it. Got you, you tin bastard. Геніально. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. That's an order. Yes, sir. Це ордер. На арешт.
Фокс корону підхопив, боже. Сподіваюся, що з тобою все буде добре. Я теж короною перехворів, здається, якось, але я так не зрозумів. Не діагностувався. Але все вказувало на те, що корона була. Дефолтна така простуда невеличка, тому нормально, все буде хорошо. Тільки нас не заразимо. Це було 2 роки назад. Так, я хочу подивитись на оці от excavation site. Горський почекає, якщо він помре, то це його вина. Не треба було жити. Finally, it works. Quota 5 meters. Careful. Обережно. Обережно я вмію. I'm entering the research area. Clear for now. Tracker? Silent. By the way, Mapa. what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds What on? inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. Що за звуки? Десь відбійний молот працює. Мені пропонують туди з'їхати на срацію, я не хочу. Вже виходить. Не треба виходити. It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Understood. Please continue. Continue? Що значить continue? Локатор. Чекай, локатор. Got someone. I'm following the signal. Що? Давай подивимось через цю штуку. Якийсь кубик знизу. Це наше обладнання. Ну, досить глибоко буде. Капець, воно пронизане просто цими конструкціями. Ну все, ясно, нас роботи з'їдять. Що це таке? Напарник? There's something on the ground. It's a journal. Ну. Geological cross-section. Measurements. These are Marit's notes. She must be somewhere close. Please search the entire area thoroughly. Давай. Я не хочу бути з'єдиним роботом, я теж не хочу. Хто хоче бути з'єдиним роботом? The signal's coming from a castle. А якщо робот виглядає як Арнольд? That's concerning. I'm close, but I can't see her. Слухай, так присипано. Було б прикольно, якщо б це була земля і просто підкопали там тіло. Ну, в плані прикольно, що так приховали, не то, що там тіло. She's here. I found her. What's her condition? Marit! Marit! Wake up! Marit! Wake up! Вау. Do you hear me? Dr. Marit? No. No vital here. functions. What's I going need on? to. 1, 2, 3. Якийсь такий собі масажик виходить. Nothing. 1, 2. Я не здамся! Don't do this to me, Marit. Не те, щоб я чимось ризикував. Please. Live, damn it. Marit. Breathe. Thank you. Я нічого не нажимав. Yasna, No. that's enough. Enough! Enough! Такі м'якенькі удари. Marit. Все, витратили кисню трошечки більше, ніж можна було б. She's. I know. Doctor,
Yes, there. We have to find the others. Please give me a minute. Of course. Everything will be fine. Ні, вона мертва. All fine. Covel's next. Yes, I think so. You should be close. Чому смерть не стала? Взагалі не бачу нічого навколо, щоб могло вказувати на причину смерті. Гра довга, як хто проходив? 11 годин начебто комплішоніст. Let's not assume the worst. You'll find it, Doctor. Alive. I'm sure about that. Локатор. До речі, мені пропонують локатор знову взяти. Ну я бачив її вже. Можна в яму впасти, в принципі. Мені ж пропонують в неї впасти. Я тільки не знаю, чи там буде якийсь вихід нормальний. Мабуть, буде, якщо звідси піти. Да, блін, впади, ну прошу тебе. О, боже. Подивись через металодетектор. А, на неї, типу. Чекай. Я навіть якось так і не думав дивитись на неї через металодетектор. Тут же з роботами прикол. Може з нею щось сталося? Може там робот маленький всередині зараз готовий вилупитися? Та блін. Ай. Іноді ці скриптові підйоми прям мене виморажують. Ні. Нічого. Коротше, я буду чисто з цим металодетектором ходити. Не бачу сенсу його опускати. Да. Роботи вони всередині нас. That noise. Can you hear it? Yes. Is anyone there? What's going on? Doctor? Checking. It's a drill. So damn loud. Кнопочку натисни. Look, here, do you see it? Yes. It's the same on the other side. Any progress? We dig as far as the terrain allowed. It'll take a while. Regis, come in. Status report. Aspirator, sir. We dug up another 3 cubic meters. The object exhibits remarkable structural homogeneity. All spectroscopic analysis show similar results. Steel with tungsten and nickel alloy? That's right, with the addition of other common metals. Волосся ніби фольгова шапочка. Is there any chance of retrieving the entire object for research purposes? No, none at all. Even sonar couldn't cover the entirety of it. Instead, Dr. Gorski calibrated the detector, so we had to look beneath the surface. And? What did you see there? More of the same. What protrudes above the ground is just the tip of the iceberg. We estimate it extends at least 50 meters underground. I see. Oh, furthermore, it's not a single object. Down below, there is an entire root system, so vast that it's impossible to cover it all at once, either with a scanner or a detector. Have you followed its course? Dr. Gorski's doing just that. Gorski, are you scanning those roots? Affirmative. I'm headed westwards. Been going for a few hundred meters already. Still haven't reached the end of it. Sorry to interrupt, gentlemen, but I confirm my suspicions. This area has been tectonically inactive for a very long time, and the aeolian activity is minimal. Therefore, the material that has settled on, or rather covered this metallic structure, it's very old, which means these structures are even older. And what are we talking about here? A few thousand years? Tens of thousands?
I can't give a precise assessment, not yet. I'm asking for a rough estimate, Merritt. Well then, I guess it could be hundreds of thousands, if not millions of years old. Anything else? Yes. These structures almost certainly didn't form from natural processes. Almost? Well, they don't look like anything I've seen before. And you know I've seen a lot, Monic. Also, I can't find any scientific explanation for this form. Could this be what the Alliance is here for? Oh, don't make me guess that. I really don't know. Personally, I doubt it, Astrogator. The more research we do, the more convinced I am that it serves no purpose at all. It's even hard to imagine this could ever have any function. Як же йому похер? Readers, come in. I've registered a slight change in the radiation readings. And now? Ого. Рівень The підвищився. level has significantly increased. No need to worry, Dr. Yasna. It's just X-rays from the active detector. Our probes are quite sensitive. They record even the slightest change. Is one of our devices also causing an increase in the electromagnetic field? Electromagnetic? No. We would have to activate a force field generator, but we didn't even bring it. Dr. Carter, please wait a second. Gorski, what did you say about the field? Well, Yasna noticed an increase in the EM readings. Що зі зв'язком стається? Okay, I'll check it again. Regis, we're losing reception. Koval, can you hear us? Over. Merritt, we can't hear you. Damn it. What now, sir? We listen. Wait for the Cringe. interference to pass. Excuse me, but I don't think it will pass on its own. Секунду, я хочу глянути, як це без DLSS буде виглядати, чи FSR, наприклад. Перезапустіть гру. Need to take action. What do you suggest? Ясно. Я можу полетіти до них. I can board the second lander and fly to the surface. Just now, I can't let you go alone. My leg. Ей! Ей! День 135, як стрім. Не забув зняти польову шапочку перед стрімом. Вимкни. Phew. It's finally stopped. Yeah, you there? I am, О боже. unfortunately, alone. Working equipment gave me hope, but someone just abandoned it. Didn't even turn it off. Не можу пройти далі. Кудись веде. Кудись веде воно. Що це таке? Сотні тисяч років, мені кажуть, оці штуки є. Мільйони, можливо. Перший кіберімплант, який встановлять, буде підшкірна шапочка з фольги. Я не панікую. Все хорошо, все хорошо. Мені цікаво, куди ця штука веде. Пошукайте зону розкопу, щоб знайти коваля. Маємо зосередитися на обох напрямках: хімічному аналізу води та геологічному бурінні. Так, морське життя. Не знаю, що це таке. Сюди садової глини помережані чорно-червоною речовиною не геологічного і не планетарного походження. Завстаршки мільйони років щонайменше. Чорно-червона речовина. Що це таке? Ой, не то, не то, не то, не то, не то! Назад. FRG Structure. Угу, угу. Союз космічної солідарності, штаб-квартира міжпланетної співдружності, космічний департамент, сонячна система.
Шановна докторе Марі, це відповідь на останню міжпланетну конференцію. Ми б хотіли запропонувати підвищення до астрогатора в майбутній експедиції Обеліск-Хоз. Обеліск Омега-3? Чи що за знак? Я не знаю, що це знак. 03. Ваші навички та загальна ефективність у попередніх місіях продемонстрували вашу готовність до наступного кроку в космічних мандрах. Ми були б раді отримати вашу відповідь щойно ви повернетеся з поточної місії. Повагою, генерал Пірксар, офіцер, командувач, космічний Девра. Окей, все, не вийде. Вирівняшаю бомбаса. Так, мені дадуть відкрити мапу? Дадуть відкрити мапу. Куди дивлюсь взагалі? Там нічого немає. Там все-таки щось є. Там є прохід. Давай перейдемо. No. Мабуть, з цим ходить. No point in going back this way. Going back. Хорошо, не будемо going back. Що це таке було? Типу гейзера чи що? Блядь, ти серйозно? Це нормально оце взагалі? Це легально таке робити з гравцем? О боже. Ні, пересування місцевістю, звісно, не допрацювали. Гейзери. Цікаво, яка зарплата в астрогатора. Ну, я думаю, гривень 20 тисяч десь. Може 30. Це ж космічний союз, союзний космічний союз. По факту повернення живим. Зарплатня. Непогано. Орієнтири. Це орієнтир. I recognize the rocks drawn by Krauter. They shouldn't pose a problem when landing. The doctor marked a waypoint. I don't recall... It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Пеніс. Кістки, титани. Ніхуя не близнюки. Кістки. Які титани, кістки. These rocks are white as bones. Bones, then. Writing that down. Me too. Someone's here. Це для титанів не... Що вона сказала? Хтось ще? Да, другий маркер. Більше, ніж у кліпмейкерів з Пірса, думаю. Ні, сумніваюсь. У мене щерпання. Щедра зарплатня. По моїм стандартам. Ми хоч можемо начать, до речі. Хоч можете начальство пихати, реально. Oh no. Статус смерть. He's also not moved. Koval? Don't do this to me. О боже. You're alive. Did you hear that, sir? Koval's alive. Щось у нього з очима не то. What's his current state? Checking. Parameters normal, yet he's completely unresponsive. Koval? Koval? His eyes are so empty. Just like Krauter's. Koval! What the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Krauter's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Щось зробити. I'm listening. Please look around for his journal. It's everywhere. In pieces. Not good.
Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. I'll go over them. Що це It may таке? take a while. Найдивніша річ, дай прочитати. Ай, боже. Потім зможемо прочитати, мабуть. Have you found it? Життя на цій планеті після всього ясне. Nothing about Dr. Gorski. Так буде радісно, коротше, так буде рада цьому. Found them. Surprisingly accurate. You wrote down Gorski's every step. Great. Let's get сподіваюсь- Koval to the evacuation area. Я сподіваюся, це... Doctor? Will be pretty hard in 1G. But the gravity here should make things a tad easier. А інші записки? Сподіваюсь, що я потім зможу прочитати це все. The Andromorphic Crowder is also on its way to the site. О боже. Крінж. Що так люто лагати Land is стало? already descending. Чому в мене таке відчуття, що він розіб'ється? I have a bad feeling. It won't break into pieces, right? The descent is proceeding smoothly. Don't worry. Це буде вибух. Має на повну. 45 FPS. Ну що, а чому так погано все, лол? В грі взагалі нічого немає, крім скель. Боже, це жесть. Назад DLSS. Середньо, блядь. Текстури давай на середнє поставив. Йо, пересете. Все рівно 50 FPS, 45 FPS, ну шо? What could have led? Вирізає якість тіней в першу чергу. Да? Думаєш, що за тіней? Низько. Все, низько. Більше немає куди. to all this? Crowder? Our dear Merritt? Реально допомогло. No Koval. An unprecedented degradation of equipment, recurring connectivity issues. It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Some primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest, for some reason. За цим хтось стоїть. It's difficult to find a consistent pattern. All of this seems insane. Pure chaos. But I don't believe in coincidences. The greatest threat to humans is usually, well, humans. So I believe our crew members have fallen victim to the Alliance's actions. Це все Америка. I must say, in any other situation, I'd be sure of it. The Invincible, however, is not in the Lyra system yet. Their other ships have never even ventured near these regions of the galaxy. Or at least, there's no indication. Except for all these disturbing events. Right. Something doesn't add up. Да, я зараз спробую повернути текстури. See you up there. Це просто жесть. Оптимізація супер погана. Only Gorski's left. We might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Agreed. Gorski's condition, nor what he's going through. Так. Йду по нього. Я маю повернути Маріт, насправді. I'll go back for Merritt's body first. Take her to the lander. But Yasna, Dr. Merritt is already gone. What if we also lose Gorski? I've made up my mind, Astrogator. I can't leave her like this. Все, Горський, ти здохнеш. Я вирішив.
Не витягує поки 2. Ні, це не із-за цього. Чому в мене Elden Ring нормально витягував? Ти хочеш сказати, що Elden Ring менш вимоглива гра, ніж оця гра? Типу тут отакі текстури. Тут, не знаю, дуже... Окей, не дуже, але відносно нескладна геометрія рівня. Ефектів теж не те, щоб багато було. Я бачу ці от пильові бури. Візуально. Можливо, ще якісь атмосферні ефекти, але я хз, ну, типу... Щоб вони так сильно навантажували систему. Так, мені треба... Маріт. Пішли. Знаю, Гочки, ти здох за мертве тіло. Твоя проблема в тому, що ти мужиком родився. How do you think, sir? I'm managing. Somehow. Forgive me, but I need to know if you're До ready речі, to це continue прозвучало your mission. двозначно. Ready? Well, За мене не please don't приймалися, worry пане. about me. Death is a natural process that every human being has to get used to. Yes, ma'am, I don't expect you to be so... But I do. Let's leave it like this. Єх, що єх-то, а? Єх. Кістки. Прям I've заживаємо. served with Dr. Merritt for over 2 decades. She's made of sterner stuff. The sternest. Many of us relied on her. I did. Вона мала стати астрогатор... Did you know that гатилкою. headquarters offered her a promotion? She would have been the first female astrogator in the history of the Commonwealth. I had no idea. Doesn't matter anymore, really. Not entirely. Merritt will be awarded posthumously. Це не дих на інших жінок. I'm taking you at your word, astrogator. This could pave the way for others. And that's what she would have cared about the most. No doubt about it. Я не можу судити, я з нею був знайомий 2 секунди, хвилини. Від Оня ні Маріт до, ну, буває, всі мруть. Так я ж за себе говорю. Себе не жалко. Ой! А що це була за левітація така? Please take good care of her. Of course. Dr. Gorski's next. Let's hope he got out of danger in time. Вони Good to попіклуються. know what kind of danger we're talking about. Доктор Горський. Хорошо. З тобою щось можеш зробити? А, ти є Арті. Той, що там був. Йдіть слідом доктора Горського. Хорошо. Добре. Горський. Угу. Місце... Що це таке? Хорошо. Я можу глянути записки? Ті, що я взяв? Чи не можу? Щось схоже, що не виходить у мене. Гля... Так. Все, ясно. О, можна скіпати цю анімацію перелистування. Наче вчений трохи розпух. Чи так здалося? Я не звернув увагу. Капець. Виглядає так, ніби воно зараз нас спалить, насправді. От і сонце. Не пройти. Ну і що? I'm leaving the excavation site. А тепер можна, да? How did he come down? Як він спустився? Ай! Блять! А, ні, нормально, фух. Я вообще не А, ну тут не... Як же він спустився? Як у нього вийшло? Тут же висота
2 метри! Єбать. Ти що? I've got Gorski's signal. So soon? It's unlikely to be him. Then who? Not who, but what. It's weird. Dr. Gorski hardly ever parted with it. With what? Ah, you're talking about the teleprobe. Yes. I located the probe. It's lying on the ground. Inactive. Can't be completely broken if you picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides... Okay. I'm opening the probe. Turning the systems on. No, stop. Wait for my instructions. There's a Хорошо. button on the left side of the fuse box. Hold it, and then turn the dial again. Now go ahead. Slide records. Correct. I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malice, extrema remedia. Let's take a look. Окей. Не вийшли. Я бачу, як воно тільки що текстура помінялася просто. А не він в руки. Вона, точніше, і різні ці слайди в руки взяла. Це маленький спуск для людини, але великий для людства, да. 2 метри на планеті з низькою гравітацією. Ну так, навпаки, краще. Типу, легше має бути, якщо низька гравітація. Це початок місії, що я шукаю. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. They reported as much. Wasn't until the 4th day that comms failed. У тебе 2 штуки в руках, я не бачу, там нічого немає. Окей, вони щось знайшли. I recognize these Розкопки. structures. This is where they began to dig. Це хочу сказати, що вони лопатами викопали той тунель. Чи там порожнина знизу. Хуя собі, вони що, реально руками це все копали? Непогано. Час виконання. 12 hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. Металошукач. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. А, їх можна буде накладати. Прикольно, типу референс. Що це таке? Клас, дескриптивно. Шум. Last slide. There's mostly noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead. No need to shout, Astrogator. I'm just letting you know what I see. That's all. Здерганий цей чел. Hang on. Новіков. An absurdly там. high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. Новік. What are the earlier readings? Checking. Still high in the slide just before. Окей. And earlier, quite normal. 003. 000. 000. Коротше, було 000, і тільки коли вони цю установку почали копати, тоді вже все, понеслась. Підкопали, все, росте. Експедиція бурштин копачів. Бурштин It happened in a Регі. matter of seconds. But Охреніти. there's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow, Shadow. another sandstorm, I guess. All right, Doctor. Let's move on. You may turn on the fuses now. We'll take the probe with us.
got it on my radar. Now I can give commands to the probe. Де? And А, what do you see? ось. Що я бачу? Is it working correctly? Він працює, виглядає несправним якимось він. It's not flying very smoothly. I guess it's still a bit broken. Meaning? How? It moves only in a straight line. Just up and down, then sideways. No complex moves. Ah, don't worry about that. It's because I'm controlling it manually. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Окей. Якщо так треба. If it's useful, then okay. You don't like machines, Yasna? I don't like being followed. 1 second. That's odd. There's no data in the probe's memory. No ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? Чому б і ні? Huh. A name for the teleprobe. All right. I can think of something. Гачий дозор. I'm listening. Може, бджола? Болван? Луна? Луна. Він кружляє навколо мене ніби місяць. Бджола. Давай бджола. Звучить класно. Бджола. Please enter B. B-E-E. Done. Now, a few more tweaks. And you'll Клячі have a машини flying возять measurement зерно center at туди. your disposal. Ай. Я здивований, що їй не подобається, що за ним слідкує зонд. Якщо б я був на якійсь планеті, де із людей живих, швидше за все, я і ще, може, Горський, який, може, і не живий взагалі вже. Я би хотів, щоб хтось за мною стежив, бо, може, я там, не знаю, ногу зламаю, не знаю, може, там мені голову з'їдять, відкусять. Не, тоді мені, в принципі, буде вже насрать на те, чи знімають мене, чи ні. Ну, якщо мені голову не відкусять, може, руку відкусять, тоді я б хотів знати, що люди знають, що мені руку відкусили. The only surface structure reported was from the excavation area. The rest is underground. Please explore the area thoroughly. Just do as Dr. Gorski. Use the detector. Метал-детектор, хорошо. Може, воно в бігусі раніше? Detector's measurement is very clear. I'm going straight on. No Off the crossroads? Branches? Not yet. Just one thick, tangled vein. Hello, Прикольно. B. Здоров! Вона мене цьомнула? Розгалуження. I guess I found the first point. You guess? We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. All right. What happened next? Так, окей, He точка followed 1. the branch to the right. To the right, хорошо. Another thing he reported was a massive vertical structure. Об'єкти розгалуджуються під землею. Горський перевіряє праве відгалуження. Масивний вертикальний зразок, він виступає над поверхнею. Водойма, підземні об'єкти. Поки що найбільший усередині пагорба 150 метрів. Позначена прапорцем. Видно з точки 4, азимут 350. Не знаю, що це має говорити. Ой, то на планеті такий туман, чи контраст картинки малий. Так. Туман. Скажіть, якщо світло темно, добре? Я зменшував яскравість фільтрів, але, схоже, все ще заяскраво було. А, прикольно, воно зменшило не настільки, скільки я задавав значення. Так. Що, все? А де робот? Де бджола? А, вон. Коротше, вона постійно біля мене літає. Красиво. Щоб, коли я головою крутив, не падав БФПС. Блін, воно так літає.
Ніби фільм знімає зі мною. Просто під різними кутами. Масивний об'єкт. The probe detected something. I see that in the readings. What is it exactly? Well, the structure from the notes, it fits the description perfectly. Well done, B. You're useful after all. Перехочу собі зон. Now I think I'll apply for my own. As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. All right. How about that point? What does it look like? В плані, як виглядає. What caught the doctor's attention? Так. Як підземне будівельне рештування металевого стовпа, щось типу. The structure took a very straight course locally, going way down. It's sort of a pylon. Do you think someone put it here? Built it? It sounds absurd, yet seems so. Ще далі. І навіщо ви мені сказали ще раз? The next point, the third one, is a metal bundle running along the bottom of some water reservoir. Interesting. An object as such should be easy to locate. Окей. Житомир. Що? Це Житомир, да? Я там проїжджав. Коли він все ще був, якби існував. Епоха міфів, ось. Там такого не було. Ставок. Ставок це ж рукотворна штука, начебто. Не обов'язково. Мені чомусь здавалося, що це саме рукотворно. There's the water. Є вода. Вода є. Є вода. І що? Що від мене хочете? Журнал відкрий. Водойма. Підземні об'єкти. Я можу туди вниз стрибнути і втопнути. Це я побудував. Хорошо, добре. Забудова Кличка? Ні, бо Кличко... Блять, Кличко нічого не будує. Ну, крім своїх... А, ні! Почекай! Це нова методика ховання оцих от хмарочосів. Хмарочосів. Він їх під землею просто тепер будує, поняли? Реально. Він просто тепер під землею будує, а потім він, мабуть, піднімається, коротше, над землею, і потім, а воно саме виросло. Да. Точно, я майже забув пісню замовити, да? Майже забув. От. Майже забув. Може, все-таки забудеш? As expected, it's at the bottom. Before you ask, sir, there's little to say about it. All right. So how many are left? 2 points, or at least that's what he told Koval. What he did next, it's hard to assess. The battery and the detector last for only a few hours, so he couldn't have gone much further. The fourth point is a structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Oh. Sounds like a crucial node in this whole system. Прапорець, до речі. То, що казали. Оба! Оба! Все, зазумились. Хорошо.
Побачили препарець, правильно? О, я бачив, як він перестав фізику якби сприймати. Сліди чоботів. Gotcha. I found his tracks. Finally, some tangible evidence that he was going this way. Good. And it's downhill all the way, Doctor. I wouldn't be so sure, Astrogator. The next point is at a height of approximately 100 meters. Definitely uphill. Я ще не скоро його знайду. I'm afraid I won't find him for a while. It's hard to see if these traces are fresh. This place is quite sheltered from the wind. So it could well have been hours since he left. No more than 6, considering the time frame we have. Take comfort in the fact that on a cosmic scale, it is nothing. Huh. Very comforting. I think we have the 4th point. I confirm. It's the 4th one. I see our flag. А якщо я туди наступлю, в мене погано буде? Мені не дадуть, мабуть, наступити. Вулканолог? Ачівка. Ай, блядь. Непогано. Я тепер вулканолог. Слухайте мене, я професіональний вулканолог. Я побачив магму і не згорів заживо в ній. The structures undergo noticeable changes here. If it keeps growing at this rate, I don't know what I'll find at the end. What kind of growth are you talking Блін, я туди about? теж хочу сходити. Depth, width, complexity Пока level? я йду In туди. every aspect. Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all. Привіт тобі, пане Ричик. Не сталкер, але теж норм. Сталкер 24/7 буде психічне порушення. У мене також психічне порушення. Та ладно, тобі у тебе психічне порушення. Щоб нормально грати в сталкер, далі треба щось нове на нього, щоб вийшло. Бо інакше реально станеться щось погане. Ох, чужого вже зустрічав, я тільки зустрічав металеві штуки. Не залазить? Ні. Ну, у цієї планети є один плюс, тут москітів немає. Я зараз не про комариків. Що, лізти можна? Ви мені пропонуєте... Окей, давай поліземо. Я люблю лазити. Опа, пап. Сніговський. Сніговський. Що ти робиш, Сніговський, а? Сніговський. Що робиш? Диверсія. Ну, типу того. Я не знав. Угу. Ти не знав. Причині смерті так і запишемо. 3, 2, Вибух. The land is departing. yes, they're on their way. Thank you for your assistance. Without your help, it would have taken much longer.
А ми з доктором Горським. What's the plan for the second flight? The same place? That would work best. Certain, proven. When you and Dr. Gorski come back, I'll send the lander right away. Я не бачу причин, чому мене не почекали з Горським. Начебто атмосфера і типу умови є нейтральними. Де дивлюсь? Не треба відзумити. А, це просто камінчик якийсь рандомний. Чуєш цей? А бали? Що бали? Бали на місці, нікуди вони не знімалися. Чи вони знялися у тебе? Ну, якщо б знялися, то це була б кара небесна. Потроху катаю гаму за мірка Ігоря Гофмана. Ставим 4-1 та почіпай вако. Найс. Ой, у тебе постійно рутина це М4-1. Не пробував, може щось таке взяти? Ну, типу, сокири. Ах, вах, лихі за Гофмана. I've reached the top. The doctor discovered something new from here. Something he called bushes. I've heard that term before. In their conversations between Koval and Gorski. No, Jasna. You're the one who reported it to me. А? Right after Yeah. you landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. Сказала б, що у тебе проблеми з пам'яттю після приземлення. Навіщо це приховувати? Я можу out of bounds зараз вилізти тут? Випадково. Не? Буде прикольно, якщо я застрягну. Можна засейвитись тут? Можна завантажитись. Комікс, до речі, є прикол. Халепа на Регісі ІІІ. От воно як! Прикольно. Слухай. Виглядає прикольно, реально. Дуже. Ясно прийшла до тями в незнайомому місті, сама дезорієнтована з амнезією. Вона сподівається, що попри проблеми зі зв'язком хтось отримає її повідомлення. А чого вона така вся забулькана всякою рідиною там під нею? О, її лице видно. Коли постає проблема, ясно вирішує її обережно та зосереджено. Так. А це що? Ясно виявилось, що знаходиться на спостережній планеті Регіс ІІІ, бажаючи дізнатися більше, вона прямує до найближчого лабораторного екіпажу. А це то, що пилова буря стала. Травма голови, вочевидь, серйозна, ясно, знову втрачає свідомість. Ясність сеті до апарата знаходить там тільки робота. В одному з наметів вона натрапляє на доктора Крауту, який перебуває у дивному заціпенінні завдяки радіо Краути. Ясні вдається відновити зв'язок з Новіком. Ні, виглядає він більш прибацним. Читаємо мангу. Нарешті зрозумілий контент. Ну так де? Ясно допомагає Новіку призапустити робота, який може подбати про Краута, звісно. Вау, ясно привертають звуки. Свердвильних машин вона заходить на місце розкопок, але там нікого немає. Ясні вдається знайти орієнтир поблизу місця посадки. Да, звісно. Ясно сходить Маріт, але занадто пізно жінці вже не допомогти. Вона там не так лежала. Вона не в такій позиції лежала, вона нічого не обнімала. Здається. Вражена смертю подруги, ясно вирішує повернути її тіло в посадковий модуль. Ясно трапляє на ще одного члена екіпажу Коваля. Він живий, але перебуває у тому самому ступорі, що і Краута. Ясно переносить його у посадковий модуль. Перезапускає зонд співдружності і тепер супроводжує її подорожі. Вирішує дати їй нове ім'я. Шукаючи Горського, ясно використовує металошукач, аби знайти підземні конструкції. Посадковий модуль повертається на Dragonfly з Арті та
врятованими членами екіпажу на облавку. Читає буквально те, що проходить. Да, може там щось прикольне буде, ну не знаю, там... Код від секретної двері. До ядра планети, де всі секрети ховаються. Гри. Koval noted down the parameters. Колір, окей. Azimuth 350. Distance 200 meters. Copy that. I'm sending the probe. Куди? Куди? Куди він здібався? Азимут 300. О, не треба рахувати. Прекрасно, не люблю рахувати. Чорні кущі. Що це таке? Got it. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's going to be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable yet? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. It'll guide you along the defined path. The calculations will only take a moment. Прапор воняє. О, диви, планета яка, ти шо? До речі, комікс, графічна новела по непереможному насправді є. Hi, B. Lead the way. Ключ від квартири, де гроші. Ключ від тумбочки. Hey, could it fly for this long? Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Well, let's not exaggerate. Це питання часу. I don't know. For me, it's only a matter of time before machines surpass their creators. The only question is when. Чого він світиться? Ну, в плані, чому його оболонка така, яка вона є. Де анімація? Немає, все, то прапор, то все планета, все. Це планета зробила таким прапор. Аномалії. Ми не знаємо всієї інформації. Терпіла, щоб дати стрімеру пожартувати про тумбочку. Ви навіть не знаєте мого імені. Ніхто не знає. Це було так давно. Вже покоління змінилось. Oh, we have a problem. Реально, ось така проблема. Maybe it's true that machines will surpass us, but not today. Та як йобнеться, The ти route що? determined by the algorithm goes over a chasm. I can repeat the command. No. I'll go around. Unfortunately, this is an outdated model. Such mistakes are inevitable. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially. Exponentially. Я нічого не керую. Can you Мені просто imagine дають кнопку us, нажимати і все. conscientious creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible changes. You started to fear for your position. Можливо, колись. Дискусія, давай. Well, everything indicates that the clear distinction between humans and robots will soon disappear. And then what? Що тоді? Роботи почнуть створювати роботів. Машини отримають права. It will be fine at first. We'll feel more powerful than ever,
And they, by becoming more human-like, will blend into our society. The boundaries will disappear. They will be granted their rights and given a voice. They will live on par with humans. You know what, Doctor? That sounds like some blasted science fiction. One in which I definitely don't want to live. Astrogator, can you hear that? Куди я пішов? What am I supposed to be hearing? That's the point. Nothing. Silence. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. Well, I don't know. He must be a long way from here. Блін, які ж вони... Я не знаю, прям такі обережненькі, слухай. Типу, такої рівної форми вони. Ніби їх вручну видовбали. Може, це ще запросто. Де робот? Немає робота. Робот зник. Ну, він пішов свої права відвоювати, мабуть. Фістом добавив. Маски Dr. на... Gorski, are you here somewhere? Стрімі працюють? Ні. Ну як, ти можеш їх запустити, але я не поверну тобі бали, я їх відключу відразу. Пригай! Не можна, тут не дозволяє воно стрибнути. Гра забороняє стрибати. Ну навіть підтягуватись не дає там, де не можна. Диви, стіна! Стіна мене зупиняє! Там просто каміння, але я хочу в нього залізти. Нафіга мені оці приколи? Я хочу в камінні полазити, слухай. Що це таке? Мені взагалі це не цікавить. Каміння дай. You better stay away, Да. Doctor. Дивні? Like a brief description, just keep a distance. Allow me to use the language I would use to describe living forms, sir. Of course. So they look like pituitary, brush-like formations. Привіт, маленькі жахіття. Маски не працюють, маленькі жахіття. Музика теж не працює. Ціну масок в X10 зробив би. Ні, просто там вручну треба багато They робити. grow out of cracks in the bare rock. Я би їх відключив просто. Я просто не хочу відрубати бота. До речі, чому я його не хочу відрубати? Що він робить? Він робить, говорить, що маски, він команди деякі виконує. Ніякої команди не писав. Я про всяк випадок сказав. Я про всяк випадок сказав. Astrogator, Gorski's not here. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So we will most likely lose contact too. Possibly. Well, there's only one way to be certain. Хочеться It's потрогати. your decision, sir. Що це за джепех такі рослинки? Чому вони Continue your search. We піксельної... have to find him. Блін, ну мені це не подобається, якщо чесно. Так, я можу не повернутися. Так, це правильно. That's the unwritten rule, isn't it? Under no circumstances do we leave anyone behind. That's right, Doctor. You can lose everything else, but you have to have the crew on board. The living and the dead. This is one of the most crucial imperatives, even though it's not in the regulations. Все через макарони. Opera's done. I'm going for them, Doctor. The line's breaking up, but I understood. I'll let you know, sir, Я when не I come понял. out of the tunnel. Все? Не можна більше без не трогай беку? А що за звук був такий? Що? Що це було? Флешбенк. Deploying flashbang. Altitude 24,000. Speed 250. Don't speed it up.
Throttle down. 30 seconds till touchdown. Everything's looking good. Over? Roger that. All systems work. Altitude 5,000. Ignition 10%. A record data dropout, but otherwise still looking good. Entering final descent. А, це було ізі. Я думав, буде жорстче. Hopper has landed. I repeat, Hopper has landed. Astrogator, can you hear me? Loud and clear. Any side effects? Landing wasn't too Side bad. effect. All good? Spine still in one piece. No signs of overstrain. Not even shortness of breath. Perfect. Hopefully the hike to camp goes just as smoothly. Все, починаємо грати гру. I'm going outside. Опа. Visibility? 100%. The dust has already settled. Huh. I've located the second lander. Our people are still on this planet. Ah, Sir, something's wrong. what is it? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew, Doctor. Right. І тобі сказали щось? Так, не пам'ятаю, що там відбувається. Що там відбувається? А, що за сабнатіка? Да ладно, сабнатіка. Живіш? Хоча там чел теж живий, до речі. Спалена панель. And? No. How is it? Проблемно. У нас залишився один посадковий модуль. For now, we have to assume that we are left with only one lander. Is it that bad? You don't need to be a technician to see that Beetle's lost its buzz. That's unfortunate. I'm taking Hopper out of here. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. Хорошо. Нас немає. Ми впораємось. We've gotten out of worse than this. Equipment breaks from time to time, that's normal. But now, Go ahead. What's bothering you? this lack of communication, it takes too long. Especially considering there's a cyberneticist amongst them. Yes, it worries me too. Да, блін. Ненавиджу. Невидимі стіни, вони повсюду. Головне не бути роботами. Маю щось проти роботів. О, це з обкладинки, як на обкладинці. Капець, воно ніби плаває просто. Ця планета, ніби плаває прямо тут, в океанчиках цих місцевих. Damn, you were right, Cobble. It's beautiful here. Не сфокусуватися. Класно, цікаво. Це, мабуть, JPG-шка просто. Виглядає сюрно. О, пінгвінчики. Де пінгвінчики? Нема пінгвінчиків, ти мене обманув. Да де вони? Реально, може ти не обманув? Вже щось не побачив. Каміння. Обожнюю каміння.
Що я взагалі тут роблю? В бік табору продовжуйтесь рухати. Рухатись. Я можу продовжити рухатись в сайт 1. Місце 1. У мене є вибір. Чи мені не дадуть його? Просто скажуть, іди туди. Десь там щось спуск, типу, має бути. Що це таке? Лажочок, який знову не має ніякої фізики. І у мене чомусь курсор тільки що з'явився. Це виглядає дивно. Трошки. Мені можна злізти, цікаво. This is where they searched the ocean's biocenosis. Meaning, oh, where they caught that fish, right? Yeah. They stopped here first, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut. Straight to the camp. Ти прямо на не можна, не пускають мене все. Шукаю дорогу. Я свою дорогу знайшов, але мене не пускають. Я не розумію, чому вони тут анімацію не зробили. Насправді дуже дивно. Ясно. Українчики прибули на місце пікніку. Хтось відчув себе наче вдома. Ага. Хтось палив. Someone was smoking here. So, they didn't give a damn about the regulations. Disrupting the ecosystem. That's not the point. I understand you want to minimize the effects of our interference here, Doctor, but the mission's safety is at stake. I don't think I have to explain to you the dangers of igniting a dusty atmosphere. Preserving the integrity of Regis III's already extinct ecosystem is not a priority in this scenario. Negligible, actually. Наважусь на... Я вважаю, буде причини важливі. Security procedures exist for humans. The rule of integrity is for the sake of everything alien to us. We shouldn't place one above the other. А інше? The mission and the safety of our people have the highest priority. Always. Це дуже самовпевнений підхід. У плані, типу, можна сказати, що, в принципі, я з вами погоджуюсь. Always? Are we really that self-righteous? Of course, Doctor. We must be the most important to ourselves. And they must be the most important to themselves. Whoever they will be. In the end, the strongest will survive. Isn't that how evolution works? Not in a biological sense, Astrogator. Besides, I'm not convinced if we should interfere with everything alien to us just because we can. Doctor, interference is at the heart of human nature. Man would still be a monkey if he'd only looked at trees instead of cutting them down. Yes, we have a nasty nature. I can't argue with that. Nasty nature. Nasty nature. Повна анімація довірена. Ну от вони і подбали, 1 труп і 2 овочі. Типу, знаєш, правило не втручання. Бачиш вилку і розетку, не втручайся. Yes, I confirm. This rate will reach the camp within an hour. Нормально, я подумав, що я не прийду зараз. Не сильніше, а пристосованіше, лол. Ну, ти ж все поняв вже ж, а? Ти ж все поняв. Found a convenient passage. Excellent.
Please speed ahead. You still have a long way to go. Well then, you should save your breath, Astrogator. О, калюжа! Вода зелена. Можна мені втопнути? Слухай, мені здається, там яма якась, я в неї не можу провалитися. Я хочу провалитись в яму, чи це не яма? Мені навіть в яму не дозволяють провалитися під водою. Свиня завжди. Іди нахуй. Не що я, не свиня, я хряк. Я кабан. Кабанідзе. Бабузі так казала. What is this? Astrogator, I found a peculiar inorganic structure. It looks like some spiky metal growths. Неорганічно? Is spontaneous growth possible with this type of structure? Oh, I've never seen anything like this. I wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. I promise. Знаєш, на що схоже це? З магнітами я бачив колись, типу, як реагують магніти на там поля. Коротше, з магнітами є якась така, типу, коли ти метальчик, металеву стругу засипають, і там такі от потім шипи формуються. Я не можу це описати нормально. Я відчуваю темряву, да? Hang on. Все? Ми померли, да? Ніхрена собі воно булькає. Окей, йдемо далі. Що не розумію, що це таке? Гра, що ти від мене хочеш? А, ось. Серйозно, сюди ви можете залізти? Що за звуки? Пади, розібайся. Не вбий! Не, хрустнуло прикольно. Очень прикольно виглядає вогонець. Вогонець. Вогник. Я здивований, воно ж метал, начебто, ні? Як воно так, типу, як це працює, я не знаю. Are you there? Все зрозуміло. I guess that's a no. I guess that's a no. О! Is everything all right? Yes, all good. They're already in the infirmary on life support. You found them in time. Краута живий! А інші. Що з Маріт? May I ask, what did you do with Marit? I placed her body in a cryo chamber so that her family can say goodbye. Thank you. Please, don't thank me. It was the least I could do for her. Блін, треба було щось інше спитати. Вона ж мертва, реально. Не можна зазуматись, сфокусуватись. А ні, можна. Ясно. Чекай, це ж... Це типу камінь такий? Чому воно таке, знаєш, типу квадратиками, ніби як якась обшивка? Може запросто знову. Лоу-полі. Лоу-полі прикол якийсь.
Ні. А, мені тут вниз. Думайте. Да? Да. Думайте. I confirm Gorski was here. His rope is still hanging from the slope. That's a good sign. Since he left it, he intends to come back this way. Why hasn't he yet? I'm going down after him. Tell me one more thing. When it comes to Marit, are you going to use a grave tapper? Труномийку? I'm considering that as a possibility. And what is your opinion? Should we look into her brain? Чи ми маємо зазирнути її в мозок? Давай. The more... That report. One sec. От і поговорили. Oh, I'm at the end of the rope. Isn't that good? What do you mean? Земля. Ну, здорово. Земля. I'm stuck. I'm stuck, Hanging with all my weight Степ on Новік. the rope, away from the wall. There's still a fair few meters left to the ground. Can you go back? Using just my hands, strapped with all this extra weight. No, not a chance. What if you sway? Розгойдатися. Не I can't виходить. reach anything. Any other ideas? Стрибнути. Ні, це реально виглядає досить високо. Стрибну, окей, все, Джероніме. I can just jump off. Може просто... Safe? Да, сейф! Гадаю, так. Не зовсім. A substantial fall on unsteady ground. This is hardly a maneuver that I would describe as safe. So let's take a moment to analyze the situation. I'm thinking, if Gorski went down this way and didn't break anything, Yeah, we don't know that, Yasna. He could keep going even with injuries. Я не бачу, щоб там хтось повз. Не бачу, щоб хтось повз. Мені здається, там футпринти. Значить, ноги не зламали. Блять! Alright, so do you have another idea? Я ледве не листав Or там will I be щось. hanging like this until the end of time itself? There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Can you see the probe? Да. Yes, На нього стрибнути, да? it's flying near me. Good. If I instructed it to fly as close as possible to you, you could grab onto it. You sure it will hold me? That I cannot guarantee. Я би хвилювався, що воно тебе спалить трошечки. Спробуємо. Alright, let's give it a try. Пізда дрону. I'm entering the instruction. You must guide me. 2 метри вперед. 2 meters forward. Stop, that's enough. You have a really good eye. Exactly 2 meters. Ова! Is the maneuver complete? Ізі. You can Ні, see дрон живий. I fell from a lower height. Лінзу зламали, ні? It Нормально? was a soft Лінза жива? landing, though. А, ніхуя. А, нормально? А це, типу, так і має працювати, да? А що? Висип зерна і пригай на м'якеньке. Висип зерна. Охрініде, до речі. Фіга воно. Масивне. It's so fucking big.
had our last contact with Regis a few minutes after noon. Even then, Dr. Gorski was walking alone. Communications blew up shortly before he got here. He didn't take a tent. Що це таке? What's the idea of doing it alone? Damn. This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. Maybe that's why Dr. Gorski, not to mention the Alliance. Well, if we're looking for something on this planet, this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. Are you saying that... No. There's no point in jumping to conclusions yet. The height of the entire complex is over 100 meters, even 150. And all made of this metal? To a significant degree. Left or right? Щілина. Заблокований шлях. Dr. Gorski set up the flags. So, he kept going. Are you receiving a signal? What signal? From Dr. Gorski. No. Why are you asking? А воно вже Tried поламане. to open up a connection. Set up a transmitter. There's nothing on the comms. But I'll check the record history. Please give me a moment. Ну, поламане. Це вже Житомир. Околиці. Житомир. Give me a moment. Пока, я пішов. All right. I'll squeeze through the passage. 2 more hours. Huh? That's all Gorski has left of oxygen, at best. And at worst? He's just finishing it up. Though it all depends on his activity. Так. Йому не варто дихати If I remember атмосферою. correctly, there is a risk of methane poisoning. That's right. According to Dr. Krauter, negative symptoms can appear after an hour. Maybe after a few hours. I think you'll find Gorski by then. Let's hope so. Проблема евакуації цього готського ще, якщо я його знайду. Як ми звідси будемо вибиратися, я взагалі не шарю. Небезпечний стрибок! Оба! How's the terrain? Those structures, are they still everywhere? Yep. Wherever I look, there's metal. Ah, I see the probe. Так, він працює? Він знайшов щось цікаве? Has it found anything? It's not making any measurements at the moment. Oh, why? The overload protection is activated. Until I do a reset, it's on manual control. Is it because of my flight? It's possible, but please don't worry about it. What matters is that you're Не. fine. Oh, I see the cover snap right off. Yes. Кришка зіскочила. There's an error in the logs. Так, я можу допомогти. Wouldn't it be better if I helped you? I can close it manually after all. Можеш? I need some directions first. And to bring What? it to you. No problem, I'm on it. First, let's find a place where I can land it. Otherwise, you won't be able to help me, Doctor. Коротше, Горський помер. Мені дрон важливіший. Бджолка, якби бджілка, вона якби тут присутня. Разом зі мною. Горський це взагалі якийсь I чорний, found the зрозумів, right не знаю його. place. All right, then. I'm waiting for instructions. Let's see. Так. Розверніться з 5 метрів уперед. 5 meters forward. На 180 розвернуться. No. Pull back. Doctor, It's not as easy as it looks. На 40 градусів ліворуч.
Ні, це буде праворуч. 10 метрів уперед. 13 метрів уперед. 13 метрів. 13 meters forward. Стоп! Stop! Не поняв. Окей. 60 градусів праворуч. 15 градусів праворуч. 60 градусів. Чекай, яке праворуч? Це ж туди. 60 degrees to the right and 5 meters forward. And another 15 degrees to the right. Блядь, це ж ліво від його перспективи. 2 метри вперед. 2 meters forward. Land! А, ще бойців зустрічав? Ні. Це не було такого. Oh, don't be angry. It's not anger, it's a warning sign. I know. You're welcome, Bee. Ой, що як ГГ це робить? Чому вона так важко рухається за низькою гравітацією? Пандо. Це Що значить пандо? Я не знаю. It's a bit like Pando. What? I have no idea what you're talking about, Doctor. A colony of populous tremoloids. American aspen. The new trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. As a result, it's one giant organism, thousands of years old. So you're in a dead metal forest? Huh, that does sound bizarre. Though maybe. Doctor, something has been recorded after all. But there are plenty of errors in the transmission header. It's hard to say whether this is a message from Gorski. Як таке повідомлення? Послухаймо. Well, then, sir, play it. Maybe we'll finally find out what's going on with the doctor. Let's hope so. Gorski to base. I repeat, this is Gorski. Base, come in. No doubt, it's him. Well, let's keep listening. But as soon as you report anything, Doctor, I'll stop the recording. Baka. No confirmation again. I report. I've made an amazing discovery. Geometric structures that a thicket of bushy, pointed rods and slats. Mostly iron, but not only. Molybdenum, carbon, tungsten. Altogether similar to a giant integrated circuit. A million swarm of tangled cables. Not a trace of electric current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. To compare with something, it's probably a machine. Some kind of information collective structure. Maybe it was some kind of electronic brain. It makes me think of the Lyrans, a race of extinct sentient beings. Supposedly, they knew about light astrogation before we invented the wheel. They had to save themselves from the explosion of Nova. They sent ships. The remains of those ships have been found, ashed to a chip glued together. I've seen hypothetical schematics. The structures here remind me of those. Okay, moving on. Readings. Well, that's it. Ясно. What follows is just a humming noise. Any thoughts, Doctor? So far, it all leads to one conclusion. This is not a place for a man, nor for any humanoids. Then who is it for? Maybe it's really an alien technology. Alien Those technology! As Ты far as I шо? know, all information about the Lyran civilization is just guesswork. Many consider Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Але це б все пояснило. Well,
I think there might be something to it. I can see the relay up close. Looks broken. Так, може наслідки грози? Тут гроза є? Ну, вода є, в принципі, може бути і гроза. Виглядає як навмисна дія. Виглядає як навмисна дія. This is starting to look like a deliberate diversion to me. You may be right. The question is, who's behind all these disruptive activities? That I don't know, sir. У мене ж їх 3 штуки, здається, цих передавачів. Я можу сюди поставити один, чи вже немає сенсу його сюди ставити? Що воно взагалі робить? Це ж просто посилювач, релеш. Не? Кинуті речі. Окей, кинуті речі, я розумію, що вони кинуті. Прикольно. Сюди кудись можна прийти? Мені здається, сюди йти, насправді. До речі, капець, яке все світле. Так-то. А, сюди теж можна. Окей, мені сюди. Відбитки долонь. There are more traces. This time handprints. And a drop detector. What? Did I hear you right? Схоже, він упав? Yes, sir. You heard correctly. Мене це непокоїть. I'm afraid we must be ready for any eventuality. Well, that doesn't mean we should assume the worst. I still believe you'll find him, Doctor. Це не значить, що ми маємо готуватися до найгіршого, що? Мені здається, що це якраз таки правильний підхід. Готуватися до найгіршого, сподіватися на найкраще. Проходу нема, да ти що? Проходу нема. Блін, я думав, я зможу туди пролізти, ну як типу, знаєш. Утік із дитсадка школи, із заград. I found something. Again. I'm listening. Міг пошкодити, так. Горський втратив ще речі. More of the same stuff. Gorski's things. More traces. Fine. Actions devoid of logic. Back in the camp, you reported Marek's abandoned things. A backpack and a journal, yes. This scene looks disturbingly similar. Не хочеш тут справити? А, ось. Привіт тобі, бомж Валера. Здорово. Давненько не бачив тебе в чатіку. Вітаю. Так, виглядає не дуже безпечно. Ні, ну я так і зрозумів, що ми на дно йдемо. На дно! Все нижче і нижче. Опа, антенна через камінь приходить. Я весь час, коли дивлюсь на такі сцени, я такий потім думаю, бля, ти спускаєшся все нижче і нижче, нижче, ніж... А, типу, назад не треба йти, чи що? Бо потім, якби, треба буде підійматися. А це трошки важче, ніж спускатись. Де... До речі, тут кругом метал. Ну, якось так не дуже видно, що він метал. По детектору. Диви, отут от не показує, що там. Воно мало бути все засране металом. Все довкола. Finally, I have his position. Якщо Горського викрали інопланетяни, думаєш, його вже відзондували? Да. Горський? Gorski, are you here? It's me, Yasna.
Still nothing. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. О, наплічник. I found his backpack. You know what that means, sir? Yes, he's without oxygen. We must hurry. Горський сфол. Падіння горського. Та, на всю глибину. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. I see. Got him. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, горський. Перевернуті окуляри не тою стороною. Gorski! Gorski! Look at me! His eyes are closed. Is he breathing? He's alive, but barely. Did he react in any way? Є ризик гіпоксії. Saturation is within the lower range. Risk of tissue hypoxia. And the reactions? Gorski! Come on! Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Давай, дядя. Вилазь. Okay. Let me just... I'm pulling him. Моя лялечка, давай, давай. Опа. А що за звуки були такі? Done. He's out. Комп'ютер не I вмикається. activated his SOS. You should pick up a transmission with his parameters, sir. Well? No, nothing. The transmitter in the suit must be too weak. Should I retrieve his booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. We have to do it anyway so that Hopper can land in this maze. Окей. Have a preliminary scan of your surroundings. There's an open area nearby. You have to move Gorski there. The probe will guide you. Як зручно. Спочатку треба дати йому кисень. But he's not stable. I must share my oxygen with him, Astrogator. You'd need a spare for that. The protocol doesn't provide for connecting two suits at the same time. In that case, I'll give him my tank. Negative. I won't allow it, Yasna. If you faint, the doctor won't carry you. Що від мене хочете? А. The membrane looks intact. What did you say? I didn't hear. На. Hold on, Gorski. I still can't hear you, Doctor. Please repeat. Я віддала ось Don't комусь be angry, кисень. sir. But But what? Please go ahead. after careful consideration, I gave Gorski my tank. We still don't know when you'll send the lander, so I can't leave him without oxygen. Doctor, I explicitly told you not to. Never mind. Let's hope Artie can finish the job if you're both unconscious. У мене плат-армор, я все можу зробити і без кисню. Буду дихати силою волі. Не я ж на Регісі третьому, чи як він там називається, цей планета. Are you out in the open already? Sort of. Yes. Once you've set up the transmitter... Привіт, Деміт.
От де занурення, ага. Heart rate, saturation, almost within the range. Now, В мене в голові. master place for the lander, and we're home, Doctor. О! What was that? О! No, Вниз! everything is shaking. No, no! Йоу! Опа! Засейвив. Герой. I caught the probe. I'm. Fuck! Фак! Flying! Приїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. По звукам нічого хорошого. Кисня немає, до речі, ми помремо. What was that? Знаю про 3 скафандр трошечки. Нічого не видно. Не натурально, я не повірив. I'm underground. It's hard to determine my exact location. Novik, do you copy? Новік мене не чує. I'm sending an SOS. Anyone, please. Okay. Stay calm. Just keep it together. Кисю немає. Ти помреш. Heartbeat's racing, but saturation hasn't dropped below the tissue norm. Not yet, at least. Да. Непогано. Де мій сферичний друг? Водойма, давай поп'ємо, посьорбаємо. Deposit of water, probably unsafe for consumption. Shit! Meteoric waters. Too deep. Пролаги. Slippery terrain. Poor visibility. Considering all factors, situation hopeless. At least I got flares. Oh, come on. Що з кришечкою? You're kidding me. Ясно. Бояться діп в данжон не ходити. Симулятор кейвера. Зручно так підсвітили кейви, мені подобається. Тут і шашка не потрібна, в принципі. Що світиться? Не розумію. А тут що світиться? Okay. Careful. Сука. О боже. Обережна. Без надії, без шансів. Глибока прірва. Вузький прірва. Без надії, без шансів. Мені подобається. Can't. Pretty much fucked. Мені срака. That's my considered opinion. Експертна думка. Факт. Хорошо. Відкривай очки, там я бачу вузький прохід є. Зараз розшатаємо. Не поняв. О, шиза. Шиза. Ну це хорошо, що шиза є.
Who's that? Шиза. I can't see. Крауто, це ти? Але як? Krauter. Is that you? Треба було Коваля, мабуть, You засамонити. were supposed to... Doctor. Why won't you answer me? Я твоя шиза, не вмію говорити, це те, що я прочитав. It's good to see you again, Yasna. Unfortunately, there is no time for pleasantries. We need to get out of here now. У мене є питання. Як до тебе дістатись? How are we supposed to do that? You're way up. Look to your left. Should be easier from there. I'll keep an eye on you from above. You won't lose me if we stay in contact. And hopefully, both of us will make it to the surface. Ти такий, сука, спокійний, я навіть ні на секунду не сумніваюся, що ти шиза. Скажи, звідки ти тут взявся? I'm not going anywhere until you explain how you found me. Then I guess you'll die. Because I refuse to waste time on explanations. Your choice. Однозначно шиза. Ой-ой, не то, не то! А, насрать, що я нажимаю. Окей. І не насрать. Козел, ну да. Спліт він такий. О, через камінь нога прийшла. Голова чорна. Нічого немає там. Це тінь, це моя фантазія. Нічого. Двох веселіше, ніж одного. We've gone over everything in that area. А де він? Його звідси не видно більше? Да, підшаманили сюжет, як я грав, такого не було. Реально? Нічого собі, прикол. Ну як, не прикол, звісно. Може я просто діалоги інші вибираю, тому в мене інакше відіграється? Krauter, say something. I can't stand this dreadful silence. Silence is harmless. You shouldn't be afraid of it. Unlike other things. Цього What варто. should I be afraid of? Dehydration, hypoxia, and methane poisoning. The list is quite long. Oh, what were you thinking, really? I warned you against opening your helmet, let alone giving all your oxygen to a dead man. A complete failure of reason in the act of futile heroism. Горський не мертвий. Gorski isn't dead. That's why I Горський не left him мертвий, my це я damn тупа. tank. It might as well be. Do you really think giving him oxygen was enough? Something attacked you up there. Odds are, it got Gorski as well. We'll check and Напало. come back for him. Novik should be monitoring his parameters after all. Yeah, about that. You shouldn't trust everything the old man says. He only tells us what he sees fit. Я застряг. What do you mean? Я застряг. Now, let's focus on getting out of this maze. Is your equipment operational? Nothing damaged? I think so. Flares are wet though. What equipment do you have on you? Procedural minimum or more? The telemeter, tracer, a metal detector. Other than the О, там щось було. I'd say the bare minimum. Обрис скафандра? Torches. Tell me about it. Krauter, I can see your suit on the detector. А як? Great. А як? Lose me then. А як я бачу на металодетекторі його скафандр, якщо я пам'ятаю, Маріт дивився, її не видно на цьому, на металошукачі було.
Ну все, це термінатор, коротше, він прийшов мене з'їсти, вбити. Замаринувати. Це лобот. Шиза. Дід з шапочкою з фольги, ясно, що не може дати. В нього кастомна якась шапочка з фольги. Під волосся і вуса. Стоїть взагалі статично, нічого не робить. Ну, кіборг, ясно. Шиза. Ні-ні-ні, це робот, вбивця. Дай відпочити. Slow down. I need to rest. Rest is for the dead. Ти мене обманеш, в тебе немає навіть цього маячка. Ой. Крауд, подай руку. Я знаю, у тебе гідравлічні вони. Just enough. Forward, Yasna. Faster, Yasna. We're racing against time, Yasna. We're constantly fighting for life, Yasna. Enough of this nonsense. I don't want to fight anymore. I don't want to fight. All right, Yasna. Have it your way. Що ж тут доброго? What? A moment ago you were forcing me to struggle on. But now you'll let me die. Just like that. Давай, ще переконуй мене. Not just like that. You did everything you could. But even that wasn't enough. You have the right to finally give up. Я ще не здавався. No, not over. I haven't given up yet. Can you walk? Yeah, probably. I just need to catch my breath. On second thought, I imagine there are worse places to die. It's rather peaceful, actually. Just close your eyes and let yourself go. Fall asleep. End the suffering. Is this not what we all want in the end? Okay. I'm getting up. Motivation I prefer speech. to live than let you talk me to death. Motivational speech. Я зможу. Я мушу. I won't. Мабуть, треба було просто заткнутися і повсти. That's the right attitude. У мене тільки що скафандр пройшов через... це. Thank goodness. There you are. All my talking turned out to be quite helpful, huh? А тепер він не світиться, лол. Don't push it, Krauter. Що це за хорор такий тут місцевий, я не розумію. А, ну да, я до тебе пройти не можу. Ну, стій. Ніхрена собі, до речі. Do you see this? Ой, повернувся. Well, if you're talking about the coal deposits and the bones of prehistoric reptiles, then yes, they're further up as well. Що це може значити? Було життя на суші. Finally, we have proof. There was life on the land. After all, millions of years ago. Is it really such good news? Because now, not even bacteria or viruses. Щось не пустило життя на сушу. Уж все знищив астероїд. Може... Так, щось... усе знищив астероїд. Maybe it was an impact event that could have wiped all life off the continents. If it were bigger than the one that killed our dinosaurs,
Only organisms in the depths of the oceans would have any chance of survival. Sounds far-fetched. Треба You подивитися. honestly believe that evolution will not continue to advance after all those millions of years? Well, there would be no vertebrates, but Cringe. primitive coastal forms, definitely. Exactly. Yet someone or something is preventing them from moving ashore. Так. Блядь. Ще скам'янілося. Ну скажи щось. О, Even more skeletons. і що? Annoyingly now, there are no comms. Nobody will know of this discovery if we get stuck here. Relax. The old man will send another expedition, and they will find those bones, along with ours. Thanks. Ці кістки For a разом з moment нами. there, I forgot how screwed I was. Good that you reminded me. Maybe your situation would be better if you didn't stop to admire the fossils. Now you sound like Novik. Touche. Ти підозріла багато знаєш, Крауте. You know a lot, Krauter. About what happened to me and about these fossils. The old man told me. Ага. About life on Regis. About you. He's clueless regarding Regis. Only cares about how he can gain an advantage in this sector of the galaxy. Притінь моноліту. Крауд, що ж ти постійно через прірву від мене знаходишся? Я хочу тебе потрогати. Так. Як ти опинився? How is it Я нічого не you're натискав, always до a few речі. steps ahead of me? Simple. I outpace you because I'm moving my legs, not my mouth. Ти стоїш постійно. Ти завжди стоїш. Come. It's time to be among Come. the people again. They are there, somewhere. I promise. Обіцяю. Піздабол, ти нереальний взагалі. Що ти можеш обіцяти? Тебе немає. Прочитати ні, я хуй не читаю. I'm starting to have second thoughts. What if something's waiting for me? Something that caused my fall. It doesn't matter now. Я вголос читаю тільки те, що вважаю потрібно читати вголос. Де ти? Тебе немає. He's gone again. Знову зник. After all, I can't go with you anymore. Krauter, Forgive me for my rudeness. I had to be a prick. To pull you out of there. Unfortunately, now my body is mere coal, water, and nitrogen. An empty husk. I'd like to believe this is not our farewell, but if so, I should tell you, it was an honor to serve with you. А? Це не шиза була? Що це таке? Як мої справи? Непогано. Граємо в прикольну гру. Мені за ЦГГ не вистачає закарпатської лайки в діалогах. Не скажу нічого з цього приводу. Що це за пластини такі? Це як зараз будуть мене між ними смажити? Yes, sir. I'm getting your SOS. Receiving your vital. Do you hear me? Доповідаю. I report that the comms are back. I repeat, the line is working again. Finally! Yes, sir. You can't even imagine. It's really good to hear your voice again, Doctor. Sir, I saw Krauter. Yasna, are you saying what? I don't quite understand myself.
All right. Let's leave that for now. Are you injured in any way? No. As usual, I came out of trouble unscathed. Some would call it a blessing in disguise. Пересете. Are you there? Do you copy? I'm still here, but I don't know how long for. Are you in danger? One could say so. A thing burned a hole in front of me. Now it's marching on these kind of crab legs. Damn it! You must evacuate immediately. Що це таке було? Впізнаю бісову залізяку? Actually, I recognize this noise. It's the damn thing that dropped me underground. It's very likely. I even have a suspicion of what exactly we're dealing with. One of the flagship machines. Америка. It's moving away from me. О, Excellent. як непереможний. Don't stop yet. На происхоже? Ні. The greater the distance between you and this machine, the better. Скажу, що він шукає. I wonder what it's looking for. And why is it shooting at these structures? In my opinion, we're dealing with a defective model. If the Alliance had been searching the area, they wouldn't have sent a lone antimat to do it. It's not a machine you let loose. And yet Pretty it's bicycle. as loose as it can be. Прикинь заміж. А, це він бурив бамасті від Бігроба, да. Да. Скажи, чому Союз в тебе це Америка? Тому що Америка. Все. Ну, у мене таке перше враження сталося, що це Америка, все. А ми... Блядь. Shit! Нормально мене телепортувало. Спасибо. I have to... I'm stuck. I can't move. I'm stuck, door stuck. Чому stuck, боже? Це кінець. Це кінець. Він наближається. It's getting closer. It's gonna crush me. I've got nowhere to run. I'm gonna die here after all. Ні, бджола, бджілка. О, нормально. Бджілка. We must evacuate you. I'm getting this pulse. Машина здох. Please confirm you're there. I'm okay. The antimat. It suddenly stopped moving. Антимат раптово зупинився, да? I think so. I'll check. Раптово він зупинився. Дійсно, мені цікаво, чому ж він зупинився? I guess it's busted for good. I found a box. Also a switch. Probably from the registry. Can you get the record? Let's see. You guessed right, sir. The Alliance is indeed already on the planet. Дай подивись. А, он. Ага. Можна сюди They even підвести managed to його? set up a field base. How could headquarters have got it so wrong? According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Попросити назад додому нас відвести, да? Непогано. Окей.
me? Це я. Wow. It really did almost flatter me. І шо? Диви, який насрати вообще. Тайм. Чому, до речі, час такий, який він є? Не працює час. Що, ти стомився сьогодні? Та ні. Нормально все. Probe. It distracted the antimat. You say that as if it did it on purpose. Бо я так думаю. How else to explain it? Coincidence? I don't believe in such coincidences, Звісно. Astrogator. Бідняшка. Тупий антимат. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its call. You could say that since I found the probe, I haven't been alone. I'm sorry, Asna. Maybe it can still be rebuilt. Anyway, you're not entirely alone. Таке життя, наче я втратив напарника. I feel like I've lost another companion. My last one. You still have me. Not down here. Мені бджолу шкода більше, ніж Маріт. Не поняв. Дістань. А, ось, все нормально. Окулярів на чорному не було, до речі. В плані, ну, у тебе не було? Це додаткова штука, мабуть. Бачив, як він їх зняв, ці окуляри? Типу, вони були перевернуті. Ніби він шизоїд трошки вже був, коли він в тій дірці. В ту дірку потрапив. Okay. Мабуть, просто показати, що він головою двинувся. Well, they say in order to win over a person, you have to still their heart. But the key is to get their brain. У тебе? Вань, у мене були окуляри на ньому. Anatomically incorrect and highly overused, yes. А, Okay. фотка з челом. Так я забрав у нього Time to окуляри. get out of here. Я ж зняв з нього окуляри. Окуляри прямні мають бути. Not good. You simply don't get a break. What is it this time? А це що? Stormfront is approaching your location. Now of all times. I know, Doctor. But please muster up a... Це коробка металу. Let's not forget Диви, на ворота схоже. Wait a minute. Do you have any specific expectations of me? Мародер? Since I'm nearby their troops. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. We still have to save Gorski. Так скажи, спитаю, I що don't know там. what your silence means. А. I was going to tell you later. I'm really sorry. What? His readings... No. No, don't finish. That's impossible. You did absolutely everything you could. Unfortunately, sometimes even that's not enough. I did nothing. Just nothing. By the way, how are you feeling? Я? Are you asking Хуйово. about? Ме. I mean the lack of your oxygen tank. So, how are you feeling? Та так, в очах пливе. Погано, вже бачила галюцинації. I've already experienced what Dr. Krauter referred to as mild cerebral symptoms.
even participated in them. How? I had a long and tiring conversation with him. Please don't ask for details. Може це були і не галюцинації, можливо він є якомусь вигляді... Ну, коротше, це галюцинації. Damn it. The storm's getting worse. Фіга собі. До речі, тут блискавки нереально жорсткі, вже все. На оці от металеві конструкції. Має притягуватись. Союзний ровер. Я б сказав ровер Союзу, а не союзний ровер. I'm approaching the vehicle. Any damage? Hard to tell. It looks like it's been stuck here for a while. Давай його вкрадемо. But the light Баллон. inside works. Балон! There Дихать. isn't a living soul. There's no one inside either. The equipment looks undamaged though. Are you sure? Please take a look around. Yes. Я силует побачив? Outside. Мене не блискавка злякала, мене злякало те, що я, здається, щось там побачив в цій блискавці. I know. But it's important. Ну і що? Ну, прилізь в сторону. Знайдіть кисень, окей? Давай знайдемо кисень. Я бачив I кисень. think there's a chance of an oxygen tank around here. От! Oxygen tank! Оце кисень. Ну? Ну? Боже. Got it. What? What are you talking about? I found an oxygen tank. Ah, of course. Why did I think of that? Rescue kit is essential in all vehicles, even the Alliances. Better? Yes. Oh, that's what I needed. Time to hit the road. That's time to hit the road. Так. А закрити двері не хочеш? Нема бажання закрити двері? The engine started. Then what are you waiting for? Leave this curtain. Двері закрий! Окей, двері закривати, значить, не треба. Закривати двері переоцінена штука. Are you driving? How are the Їду. conditions? I'm going. Please talk to me. Maybe that will calm me down. Oh shit! It hit the bonnet! Насрать. Even if it's the rover directly, you'll come out. О, нормально. До речі, керується приємно. Kind of a Faraday cage. Я не треба зі... Through the body and discharge into the ground. I'm not worried. I'm a goddamn oasis of peace. О, And заспокій. there are exceptions, you know. Such as the windshields shattering at high voltages. Doesn't stress me out at all. I remember a mission on Eden 5. At that time I was still a coordinator, but the crew was quite similar. Chemist, cyberneticist, a doctor, an engineer and a physicist. Simple reconnaissance mission. But there was a miscalculation and we crashed the rocket. Then we put it back together. From whatever was on hand. It's quite a machine.
A true Frankenstein's monster, so to speak. Even more terrifying were the creatures we found on the surface of it. Oh, wait. Creatures? You are making this up, aren't you, sir? Not at all. I was indeed on a mission to Eden. However, I might have exaggerated a bit. Сюди. Як я через той камінь переїхав? Так. Можемо їхати далі. Направо. Ще якась розвилка. I'm having trouble finding the right way. You've got to head southwest. How am I supposed to know where Southwest. southwest is? I Southwest. don't have a compass, remember? The city attracts lightning, so the fewer flashes on the horizon, the better. How far am I from the city's border? Considering I'm riding into a cave. The storm has subsided. Як воно так плавно їде, боже. В грі напряжна обстановка, як Place to hide. Та ні, не дуже, found насправді. your cage? That's Якими not it. моментами? I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. О. Ну, щось треба знайти тут? А, модел, да. Emmett's 2001. Could that be it? Let me see. Bingo. Emmets are equipped with the black box. Please find it. Чорну скриньку знайди. I have the box, but it's all locked up. Really? They must have changed the equipment because I have no information about a key. Where did you even get a catalogue of their gear from, sir? And anyway, it doesn't matter. What should I do? 1 second. I need to think. Don't know if this can help. But the Alliance labels black boxes as data loggers. Eureka. Cable access. Look for something resembling a socket, a plug. I think I have something like that. Then you can connect to the probe's brain there. And presto. Won't work. These inputs are not compatible with Commonwealth plugs. From the outside, our equipment is different, but inside we have the same guts, so to speak. The cable on the back of the box should already fit. Same guts, hey? Just like with humans. Знизу, да? Десь. Okay, it's Що in. вона зробила? Да, щось там таке включила. Well done, Doctor. I'm receiving a signal. So, what Uh-huh. now? You can finally rest. It'll take me a while to dig through all the records. О, прекрасно. Якими моментами, де в момент удару блискавки, як авто знайшлося? Я не розумію, що ти пишеш. The rover was connected to a base. The one from the slides. Most probably. Окей. Я можу переключити. Мабуть, увімкнути не дарма. Є така штука. No one is transmitting from the base.
I'd suggest you lie down. О, The storm's raging. раз спробую заснути. Best to sleep through the night. I'm going to sleep now. Момент, коли ще вона близько, коли панула там все. Чудово. Не дарма. Давай спать, давай відпочивати. Відпочинок треба. Блять, треба було діалог поговорити, йо! Так би і так би поспали, всю ж не говорили б. Don't get a break. What is it this time? Storm front is approaching your location. Чому я чую нас? Wait. Astrogator, can you explain to me what I'm hearing right now? This is a recording from the rover. The Alliance has apparently broken the encryption of our radio channel. Oh, bollocks. So what do we do? We need to change the frequency and encryption key. Окей, заради чого? What's the point? As soon as you give me a new channel, they will overhear us and change it as well. Just look at the probe's brain. B? What's with... All you have to do is watch it closely. I'm switching now. Waiting for you to join. Oh, I see. The new frequency is... Третій радіоканал. Okay, the channel is active. Now the encryption key. The first 3 digits of the cipher are... 3, 2, 7. The next is... 2, 1, 4. Yes, sir? I'm here. Well done. That should buy us some time. So, how should we continue? Don't you need more time to rest? I do. But there's no way I'm going to sleep now. Besides, nothing's stopping me anymore. The storm has subsided. All right. Let's not risk evacuating directly from the city. Should be safer outside its perimeter. I took the liberty of looking through the photos of the nearby area. Everything north and east of your location looks relatively safe. So, should I go back to the ship? That's an odd question. Of course you should come back. Now even more than ever. Very concerned for your safety, Doctor. No need to be. I'm fine. I'm fine. Покиньте місто. Пішки на тачці. Ну, поїхали. А, все, покинули місто. Чорний екран. Як самому спати хочеться? Astrogator, I think I've gone far Може enough. так пізненько, в принципі. There is a vast Да. open area in front of me. Astrogator, the city is no longer visible. We need to decide what to do next. Dragonfly, over. Are you there? Yes, please excuse me. I was in the infirmary. Is the coast clear? Yep, all clear. Good. Give me a moment. I'm looking at the satellite images. Так. В якому стані Коваль? Have you checked on Koval, by any chance? Yes, among other things. And? How is he? He's stable. But? There are no buts, Doctor. You'll see him soon. А, реально? All right, I've got it. Клас. Sector AZ-25... Let's say AZ-2504. Please check if it's fit to land. Ну. А, 3.25. І що? Це не воно? Просто треба погуляти? А, це AZ.
Грати в це ужас, як же ж я відвик від аномалії. AZ, блядь. There's something I need to do before moving on. То малось на увазі AZ, а не A3. Я щось, чи може, коротше, я не знаю, щось я наплутав. AZ 25. Like I said, it looks good. Clear opening, flat terrain. Excellent. Please go there while I prepare the lander. I'll just pack Archie inside. То це кінець. So that's it. You're taking me to the Dragonfly. We're flying away from here for good. We have no other choice, Doctor. At this stage of the mission, we can only minimize losses. You understand that, don't you? Yes, Я б розглянула інші варіанти. Are you sure that's all we can do? Couldn't we? Don't you even think about it. About what? You didn't let me finish, sir. But I know what might be on your mind. Going back for Gorski's body, contacting the Alliance, or continuing research on your own. These are not possibilities. They're certain death. Please remember, we have just one lander left. As a commander, I must first ensure your safe return. Only then I'll send Archie with other tasks. Поїхали. І команда в комі, а їй ще щось. Мені щось треба. Мені треба підкорити всесвіт. Шлях до бази Союзу. А це що? А це тупик. Неймовірно. Шлях до пасткової зони. Шлях до бази Союзу. За навіщо? Поїхали. I won't need the lander, Astragator. You know very well what I need, Долбойобіна я. sir. I'm coming back. This is sheer madness. Of We're course. heading straight to the enemy base. This is the only way I can find out what's going on here. What happened to our people? I have several hours of travel ahead of me. You can still turn back. No. Ні. And if you try to convince me otherwise, I'll just turn the radio off. Fine. I'll stop insisting. Please just understand the position you put me in. As a commander, now I have to decide whether to risk detection by the Alliance. Because by putting yourself in their hands, you're risking not only your own life, but also the rest of the crew's. Будь ласка, зачекайте ще. I totally understand. Can't you wait a few more hours? I still need your support, sir. And I still want to be here to help you. Please don't turn off your radio. I'm not going anywhere. Чудово. Хрустка ПП. Пізда Жигулів. Я нічого не чув, все нормально. Да, підкорюєшся. О боже, як же лагає все. You're approaching their coordinates. Yasna, Yes? Все I нормально. understand that no matter what I say, it won't change your mind. But please be careful. First, observe them from a distance, and only then take action. Я діяти обачено, як обачено. Cautious. Обачено. Like always. Just because I'm acting against your orders doesn't mean I intend to be foolish, sir. It's comforting in its own way that even in an act of insubordination, you want to remain professional. I'll let you know when you cross their perimeter. Once you've crossed, hide the rover. Behind a bend, or under a ledge. Telemetry observation will be vital. Once we know the camp's weaponry situation, we'll decide what to do next. Copy that. Так.
Мені щось видно на мапі? Це база, да? Хорошо. Лічильник вімкнений, заплатиш за... очікування, що? О боже. What was that? I've set up a warning signal. Now you're near enough that they can see the rover. Сховок. А що? Ти погубив астронома, це на той щось. Астронома, The да? rover's hidden. You've yet to find a convenient hideout for yourself, from where you can see their base. Боже, як же воно не хоче нормально працювати? Летючий об'єкт. Some object is flying over their base. Can you tell me more? It's 15, 20 meters high. It has an upright silhouette. And it looks like a balloon. It could be a balloon. And that doesn't surprise you? Скажи, Not РБ-1, everything може that щось needs знає. jet engines. What markings does it have? RB1. What does it mean? It's an ID number. Denotes an advanced scout balloon. How far from you is it? Around 400. Not as far as I would like it to be. Might have you within camera range. Да. Ну, біда. Капець, FPS, лол, 42. Вау, ну це кошмаріще. Oh, shit. I think I'm too far away. It's a field base. Це Multi-modular. кошмаріще. For about several dozen people. Rather well equipped. Я нікого не бачу. There's lots of transporters here. I'm not surprised. Missions with a large crew, Blessed transport modules are an integral part of the field camp. Remind me, FPS не how живе. many crew members were they supposed to send on the Invincible? Over 100. Great. Нікого не видно, до речі. They have a second antimat. As if the first one wasn't enough. Is it active? Probably not, but Proton alone knows. What about people? Can you see anyone? Not yet. Ні. Maybe they're hiding in modules. Most of them for sure. But I'd be Пиздец. surprised if they didn't assign anyone to guard duty. Чому так лагає? У них взагалі немає оптимізації в цій грі. Вони просто йобнули все як є і все, і забили болт повністю. 30 FPS. Причому дуже погані 30 FPS. Is that all? I think so. Then please keep going. You can assume that their equipment has already detected your presence. Or it will soon enough. There's no point in further Менш postponing the довго. inevitable. Майнер. Це гра зі Стіму. Не варто було мені зупиняти. Я рада, що зупинилася. Still, I'm glad that I stopped. I feel better knowing that there's no heavily armed military waiting for me there. Me too, Doctor. Me too. Ай, боже, блядь. Що ж не так? Щас спробую інакше включити гру. Так, все рівно. Я вимкнув, стало на 20 FPS більше. А якщо я зроблю захоплення екрану так от. – 49, 48. We'll most likely lose contact soon. So Воно let me be щось таке clear. собі. Your situation is highly precarious. You Я cannot б не trust the пиздів, Alliance реально or норм expect them гралося. to be willing to Ну, help. я... If things don't go our way, I'll do everything in my power to negotiate your safe return to the Commonwealth. Worst case scenario, we'll opt for a prisoner exchange. Until then, please cooperate with them. And during the interrogation, don't resist. Astrobiologists generally do not possess information that's sensitive to the Commonwealth. At worst, you'll give away the details of our last mission. Of course, it'd be better if that didn't happen. But I know their methods of interrogation, and in all fairness, they're very effective. Astrogator, I believe in the face of a common threat, we'll find a common language, and we can simply cooperate.
pushing political animosities aside. I hope you're right, Doctor. But even if we disregard decades of mutual enmity, we must keep in mind human nature. Homo homini lupus. Just because you want to talk to them doesn't mean they'll listen. I'd rather expect they'll be asking the questions and you'll be answering them. No. Спочатку команди використовували ігровий ручій Unreal Engine 4 для розробки з Invincible, але згодом перейшла на новітніше Unreal Engine 5. Наскільки система навантажена? Ахуєнно, 80%. Зараз я... GPU Utilization глянемо. 85%. 83%. 82%. 88%. 87%. 78%. Від'єднуємося. Since we have no idea what's going to happen, I want you to know that you were always a fair commander, even if you were quite strict. I guess what I'm trying to say is... Please stop, Doctor. You can tell me when you get back. In person. Understood? Yes, sir. Зараз допозилася на поляків, тепер Служба безпеки Польської Народної Республіки. Ага, так от буде займатися нами. 99% GPU usage зараз. Я просто не розумію, чому так сильно система навантажується. Знову ж, в Елдені набагато все більш масштабно виглядало. Я щось думаю, що можна було ровера взяти і все. І на ньому приїхати сюди. До речі, тут є оці, от вони чомусь помічені окремо, ці установки. В них можна зайти? Я навіть не перевірив, чи там є якийсь підйом ще. Може якось можна піднятися. Чи я хз, як і навіть оці от шлюзи, чи що це таке взагалі відкрите? А ні. А чого вони так відмічені тоді? А, да, стрибати не можна, точно. Щось жре, це не гра. Блядський варгеймінг. Так. Щось тут взагалі дуже дивне пише мені. У мене оператива на 87% заповнена. GPU пише на 3% навантажено. Я не знаю, як це читати. О, дивіться, нормально? Оце все, що воно зчитує. Тут 33 ноди, і з них тільки одна от щось на ній є. Я не розумію, навіщо ці тоді ноди існують. І що? Нічого не помінялось. А ні, помінялось. Ай, блядь. Оба, 6-5. Та ні, це гра. Це все гра. Типу без гри гігабайт 4.
У ОБС гігабайтик є. Ну і тут все, нічого немає. Ну це гра, все завантажує. Ти граєш на рушині 2К? Да, я на 2К граю. Ой, фоторежим. Ой, до речі, можеш себе побачити. Опустись нижче. Фіга у нас волосики. А чого вони такі погані? Ну так, а красотуля чисто. Капець у мене 30 FPS в налаштуваннях. Що? 44, 40. О боже. Що відбувається? DLSS. Давай я перезапущу гру. З моменту останнього... А як зберегтись? Прямуйте до бази Союзу. Ай, ладно. Зараз перезапущу гру швидесенько. Капець, у мене всього 7 із 29 достяг є. Ачівментів. Солив'янка. Ігноруючи заперечення Новіка, ясно вирушає піти на польову базу Союзу, щоб попросити про допомогу. Може DLSS менше зробити? Спробуй в 1000... Ні, в 1070 точно не буду грати. В мене кров з очей починає текти, коли я перемикаюсь на 1080p. Кров більше, ніж від низького FPS. Just because I'm acting against your orders doesn't mean I intend to be foolish, sir. It's comforting in its own way that even in an act of insubordination you want to remain professional. I'll let you know when you cross their perimeter. Once you've crossed, hide the rover. Behind a bend, or under a ledge. Telemetry observation will be vital. Once we know the camp's weaponry situation, we'll decide what to do next. Класний звук, до речі, в меню. Демонструє якби навантаженість. Суперпродуктивність. Copy that. Hey, what was that? I've set up a warning signal. Now you're near enough that they can see the rover. Піздець. О, боже. Ні, з оптимізацією явно якась біда. Щось тут просто погано працює. You've yet to find a convenient hideout for yourself, from where you can see the... Oh, shit. It's a field base. Multi-module. For about several dozen people. Rather well equipped. There's lots of transporters here. Це щось покрашили на старті блок. Missions with a large crew, transport modules were an integral part of the field camp. Remind me, how many crew members were they supposed to send on the Invincible? Over 100. Great. 46 FPS. Суперпродуктивність, нормально? They have a second antimat. As if the first one wasn't enough. Is it active? Probably not, but Proton alone knows. What about people? Can you see anyone? Not yet. А все, відпусти мене. О, силует! Почекай! Just one? For now, yes. Це не людина, це андроїд. Це андроїд, це не людина. Все? Більше ми нікого не побачимо. Схоже на те. Пішли. Мого друга комп слабіший був, і у нього все було супер. Певно, через стрімінг.
Ну, типу, у мене десь гігабайт жирає OBS. Я так розумію, що туди входить також вебка. Зараз я у себе зроблю віконечко, щоб це відстежувати. У мене написано, що завантаження просто оперативки велике. Так, секундочку. Some object is flying over their base. Може вебка? Can you tell me more? Ні. Вебка Full HD. It's 15, 20 meters high. It has an upright silhouette. And it looks like a balloon. Поставив суперпродуктивність і все стало окей. And that doesn't surprise you? Not everything that flies needs jet engines. What markings does it have? Чому зірки мігають? RB1. Чому зірки мігають? What does it mean? It's an ID number. Denotes an advanced scout Вони всі balloon. так мігають? Реально, вони How всі far is мігають. it? Around 400. Not as far as I would like it to be. Might have Віу, you within віу, camera віу. range. Прошу зупиніться, ви порушили закон про продуктивність, перформанс своєї гри. Якщо ви не зупинитеся, то гравці будуть незадоволеними. Ні, зупиніться, не... Шоу Трумана не бачу. Still, I'm glad that I stopped. I feel better knowing that there's no heavily armed military waiting for me there. Так, ну тепер 70% завантаження йде. О, як же кайфово дивитися на процесор і бачити завантаження 25% максимум. А от ГПУ, звісно, да, пук-пук. We'll most likely lose contact soon. So let me be clear. Your situation is highly precarious. You cannot trust the Alliance or expect them to be willing to help. If things don't go our way, I'll do everything in my power to negotiate your safe return to the Commonwealth. Worst case scenario, we'll opt for a prisoner exchange. Until then, please cooperate with them. And during the interrogation, don't resist. Astrobiologists generally do not possess information that's sensitive to the Commonwealth. Astrogator, I believe in the face of a common threat. Блять, але ці We'll find a фрізи. common language, and we can simply cooperate. 100% Pushing навантаження. political animosities aside. Ну, все. I hope you're right, Doctor. But even if we disregard decades of mutual enmity, we must keep in mind human nature. Homo homini lupus. Just because you want to talk to them doesn't mean they'll listen. I'd rather expect they'll be asking the questions and you'll be answering them. У мене срака палає. 43-39 FPS. 40... На суперпродуктивності, блядь. Що в вашій грі такого, щоб у мене на середніх 60 FPS навіть зі стрімом не видавало. Це якась хвора херня. Серйозно. Мене вже підташнює. Блядь. То же саме. — 60 FPS. Що по завантаженості? Перевантажуй комп. Да при чому тут комп? Це не комп. Це гра просто. Не оптимізований шматок продукту.
воно і чат лагає, і вебка, бо в мене відеокарта завантажується на 100%. Це все просто графічні приколи. Оці анімації. І банально навіть на них немає ресурсів у комп'ютера. Воно все просто висмоктує, що йому дає. От, у мене зараз на 70% завантажений комп, все рівно, ГПУ. От на таких налаштуваннях з DLSS на суперпродуктивність на 70% ГПУ завантажується. Це просто хана. Це не грабельно. Ну, що це за фрізи, блядь? Від чого вони? Я не розумію. Nvidia, мабуть, щось в драйверах зробила, або патч догори такі. Я не знаю, що сталося, але це каліще. Access to the base is protected by a force field. Враження дуже зіпсувалося від гри. If these are Dirac emitters, and I'm sure they are, nothing will get through. Is there an opening from the other side? I'll see. Якщо я спробую доторкнутися. Ні, просто стіна. Купляє RTX 6090. Пішов замовляти. Ну, то в мене зараз на 70% ГПУ вантажиться. Блять. Це просто жесть. Ні, це йобане мило. Як оце мило може на 70% мені відеокарту завантажувати? Я розумію, що в мене ще трансляція на 60%, умовно скажемо. Так. Мені треба туди. Блядь, да зупинись. Я нічого не роблю. Я стою на місці. У мене на 99% ГПУ завантажується. У мене оперативка завантажена дуже сильно. 35 гігабайтів. Ну, у мене всього 32. Віртуальні теж гігабайти завантажуються. В піку 39 було завантаження. Блядь, 39! О, так, секундочку. Що тут є? $1280, окей. Воно згорнуте. Якщо я його зараз відкрию. Ой-ой-ой, дарма я це зробив. Що з температурами відеокарти? Та при чому тут відеокарта? Гра не оптимізована. Температура, ну, в 99%, звісно, там будуть високі температури. GPU temperature. 55-60 градусів. 50 градусів зараз. — 60 градусів пише. Привіт, Сусамбо. Не варік перезапустити все з вимкнення. Та це не допоможе. Скіпати я не буду, я вже допройду її. Дивись хотспот. Я не знаю, як дивитись хотспот. Для цього, здається, потрібні спеціальні сенсори, які не на всіх відеокартах є. Принаймні, я таким ніколи не займався.
Це цей хотспот може бути. Пірометром заміряй. Угу. Я не подивлюсь хотспот. Не знаю, звідки взяв, що я можу глянути його взагалі. Бо наскільки я знаю, вони не кругом їх можна подивитись, ці хотспоти. Так, ГПУ. ГПУ вольтаж. Не воно. Ні, такого немає. Так, PowerUp GPU-Z. В GPU-Z це можна глянути? Так. У мене, здається, є GPU-Z. Капець, у мене все зависло. Я манав. У мене все зависає. Я альтабою з гри, у мене все зависає. Це цікаво. Це дуже цікаво. У мене є CPU Z, але GPU немає. Прикольно. Лагає навіть так. Коротше, я не знаю, навіть якщо я це побачу, що з цією інформацією зробити мені зараз. Типу те, що я задіагностимо, що в мене перегрівається щось суперсильно. І оце сротлить. What? There's no one here. Батьки ж мило. Impossible. Even if there aren't many of them in the Дивно, щось не то з ПК. someone would have noticed you. I'm not blind, sir. У мене з ПК все There's хорошо. really no one here. Could be Я ж some кажу, kind of Елден trick. працює. Нормально. Not a living soul. Запускаю цю гру, у мене вона For your safety, if ламається. they make the first move, if you really don't see anyone, I'm going. What have I got to lose anyway? your life, Doctor. Залізо старе. Ну да, залізо старе. Типу, як це? Я Елден ще декілька днів назад стрімив і FP-шку вчора, а сьогодні запускаю і раптом щось не то з компом. I'm going in. Там теж під час... Це не із-за того. Завжди було? На останніх стрімах теж лагало? У мене нічого не лагало. У мене все було хорошо. Я дивився наступні трансляції, ніхто не жалівся. То були лаги із-за Ютуба. I can't hear anyone either. Якась записка. Смерть сонця. Виправлення статті. Редакторові X, відповідальному за скандальну статтю, що поплюжить моє добре ім'я і примушує мої наукові досягнення. Примушую. Люб'язно прошу внести виправлення до опублікованої цьогоріч статті «Смерть сонця. Погрози вченого» на сторінках 9 і 10 5-го номера наукового періодичного видання «Юний астрофізик». Стаття містить не тільки фундаментальні помилки наукового характеру, а й хибне цитування моїх гіпотез, висловлених на минулому конгресі. Додаю виправлення. Спираючись на свої, нагадую, що автора звати доктор Бовза, не Бавза. Дослідження, здійснені під час космічних подорожей, я визнаю, що час згорання гідрогену в зірках залежить від їхньої маси. Але цей феномен стосується всіх зірок. І наша, як би нам не хотілося зачаклувати закони фізики, не перебуває і ніщо не вказано на те, що перебуватиме поза зоною дії цього феномена. Тоді в чому полягає моя гіпотеза? У майбутньому все водневе паливо у ядрі сонця вигорить. Сфера водневого синтезу розширюватиметься, доки температура не впаде нижче за 10 мільйонів градусів за Фаренгейтом. Саме ядро стиснеться,
Попіл від водного вогню правитиме за паливо для другого раунду термоядерних реакцій. Це подовжить життя старіючого сонця на кілька сотень мільйонів років. Однак немає сумнівів, що з жовтого карлика сонце перетвориться на червоного гіганта. Гравітаційне тяжіння до Венери та Землі ослабне. Таким чином, згадані небесні тіла віддаляться від зірки і в певному сенсі врятуються. Але потужне червоне сонце зможе перед смертю поглинути Меркурій. Спираючись на своє дослідження, я гарантую, що моє твердження про сонце як про зірку головної послідовності з тривалістю життя в 10 мільярдів років, воно почало своє існування 5 мільярдів років тому, правдиве, однак це не є, як стверджує редактор X, загроза, заснована на настільки гіпотезах, нісенітниця. Швидкоплинність – це процес, який зачіпляє кожну річ і кожну істоту у всесвіті. Це не оминає вона із залюблених в ауру популярності і успіху своїх невигадливих текстів редакторів наукової періоди. Що за нахуй я прочитав тільки що? Навіщо мені ця вся інформація була видана? Чорна діра. Підсумок щоквартального дослідження. Емпіричне дослідження і симуляції, проведені за останній квартал, привели нашу команду до наступних висновків. Будь-який тип матерії може стати чорною дірою. Чорна діра може захоплювати світло, використовуючи силу гравітації. Ми підтримуємо тезу, що існування такого об'єкта, як чорна діра, є наслідком загальної теорії відносності. Чорна діра може поглинути зірки навіть завбільшки Сонце. Поглинання зірки, або, іншими словами, анігіляція зірки, супроводиться спалахом матерії, що вивирається всередині чорної діри. Ділянка посиленої перевірки. Протягом найближчих років предметом нашого посиленого дослідження стане сингулярність. Маленька точна точка велетенської маси присутня всередині кожної чорної діри. На думку нашої команди, це місце, де порушуються всі закони фізики. Як там себе SSD почуває? У мене все ахуєнно почуває себе. Вся система живе, блядь, готова прожити ще 20 років. Якби проблема була в SSD, я би відчув це поза грою також. До речі, гра на новому SSD, який ознак браку чи проблем не проявляв. Зараз Crystal Disk Info. Покажи мені щось. Щось веселе покажи мені. Наприклад, що в мене SSD помирає. Так подобається, як воно постійно альтабається в гру, коли я щось скриваю. Ну, кругом у мене good health. %100% здоров'я. 43 градуси температура. Вибач, якщо я так агресивно глуме, просто на лице ознака того, що проблема з грою, а не з залізом. Бо якби з залізом, то ця проблема в якомусь іншому вигляді б я б її відслідковував не тільки в цій грі. Знову ж, те, що... Моторошно. Нікого немає, так. Те, що ти кажеш, що Елден лагав, це із-за Ютуба. Ютуб просто говна поїв, і серваки запасні, на які я перемкнувся після того, як була проблема з основними серваками.
От ті от запасні серваки, вони чомусь постійно скидували стрім. Ну, типу, переставали приймати потік. Yeah, the doors were open. Unbelievable. Just unbelievable. От, я переключився назад на основний сервак і все стало нормально. Типікал клієнт техпідтримки з напіввидірнутим кабелем. Боже, о, зараз лагає. Several units can be controlled from here. I wonder which. I got the feed. But I can't get it to move. Не можу. It's got a weak signal. Must be too far away. Якась хрінь дивна відбувається. Мого друга грали на 2072К і все було супер. Можливо, це якась проблема хука ОБС до цієї гри. Перевантаж комп, щоб я був спокійним. Я посеред стріма не буду перевантажувати комп, бо зараз всі розійдуться і, типу, ні. Хто не в чаті сидить. Хто в чаті сидить, то я, звісно, не хвилююсь за це. Correct. Can you extract data from it? Sure. Never too much data. Especially in the current situation. I just need to find a place to land it. I landed the probe. Gonna check it in a spare moment. Мене взагалі більше напружує те, що у мене так багато оперативки зжирається. Та боже, блядь, не альтабайся в гру, прошу тебе. Дякую. У мене оперативка 36 гігабайтів. У мене чомусь таке враження, що у них десь утічка оперативки просто йде. І це калічить експірієнс вообще весь інший всього. Зараз ще раз спробую вийти, мабуть. Я, до речі, не знаю, де останній сейв був. Блять. Ні, не вийду. Ручних сейвів тут немає, да? Керування. Ну так дійсно, навіщо ручний сейв? Ви якщо забираєте можливість сейвитися вручну, то хоча б сейвте, коли я збираюсь вийти з гри. Може завелися оперативні глисти. Оперативно залізли до мене в комп'ютер глисти. Так, куди я цю штуку заземлив? Ясно. Ясно! Пролізь, ясно. Не пролізає. Тридцять 6,5 завантаження. Непогано, непогано. First images from this area. Боже, яке все мильне. It may store important information. Пиздец. 54 FPS. Блять, статери на такому. О, боже. Це я? Так. Фото мого прибуття. It photographed the moment of my arrival. I'm on the slides. We already know that. Is there something else? No, the base is empty. The probe must have just started recording. Okay, finished. That wasn't much of it, really.
Сейв відбувся? Окей, начебто сейв відбувся. Якщо я зараз вийду з гри. Що я побачив? Те, що у мене зайнято 22,3 гігабайта оперативки. ГПУ навантажений на 67% зараз, на 70%. Чому? А в MSI Afterburn написано 32. А тут написано, що... А тут написано, що 70. Як це розуміти? А де? А, привіт, Ніон. Здох стрім на Twitch. Помер він, відвалився. Що це за цифри? Меморі явно менше займається. Чому оце не на 70? Єдине, що я скачав, це World of Warships дебільний. То, що я кидав в анонси в Діскорді. Це єдине, що змінилося. Гра рофлить. Можливо, не гра, можливо, реально система. Можливо, World of Warships мені щось зробив з компом. Це єдине, що я встановлював, крім цієї гри. Що це таке? У мене реально майнер якийсь запущений. Тоді чому пам'ять не зайнята? Якщо б майнер був, пам'ять була б зайнята. Писала ж ОБС вантажить ГПУ. А, да, точно. А хулі воно так вантажить його? Що це таке? Не розумів. Привіт, Ярослав. Варшиць, до речі, хрінь страшна, краще вже тундровські кораблики. Я в них не грати збираюсь, я просто за кампанію годинку пограти, бо реклама, перша інтеграція у друга на каналі. Що це за 70%? Зараз я на секунду зникну. Я рестартану ОБС. Може, допоможе. Да. Я повернувся, і це, схоже, дефолт. 70% завантаження ГПУ. Нічого не помінялось. Не знаю. Ай, блядь, яка ж це іш'ю, яка це проблема? Що відбувається? 70%. Що ці 70% значить? Як воно може на 70% завантажувати ГПУ? Що воно? Що воно робить? Взагалі.
Знаю, зараз спробую Twitch відрубити. Як відрубив, так воно назад і полізло. 70%, нормально? Було упало, а потім знову. Он. Оце десь тут воно. Яма оця. 57, 66. Що це таке? Як це розуміти? Чи можна йому якось пріоритет зменшити? Бо я не розумію, що це таке. Чи може бути це як з айдлом у процесорі? Бо у процесора є у процесора є процес. У системи є процес. От, називається System Idle Process. І він, типу, от видно, що 88%. Але насправді це 88% це вільне. Це скільки вільно. А оце навантаження. І воно, типу, в одному місці живе. І воно може здати, що одне й те саме. Але воно не одне й те саме. Чи може бути, що у ОБС оці от 70% це щось схоже? Я пробував вебку вирубати. Нічого не міняється. Ні, навряд. Ну, мені не зрозуміти, що це таке. Щас. Я собі тут винесу штуку. Щоб ви бачите це все. Давай все на низьке поставимо, коротше. Де вісінг. Вісінг, бля, не вісінг, то вообще смерть. Вимкни DLSS. Зажди. Зажди. А куди в мене гра встановилася? А куди у мене гра встановилася? Перепрошую. Ні, блять, вона на SSD вона. Хуй його знає. Давай спробуємо вимкнути DLSS. По дефолту FSR взагалі стояв.
Вообще без нічого спробуємо. Треба перезавантажуватись. І що там графіки під час гри? Ну, шкалить. Пам'ять 630 гігабайтів вижирає. Відеопам'яті. Навантажує систему. Навантажує систему. Музика прекрасна. Стало хуйовіше. Давай йобнемо епічно. Що буде з епічно? Комп взірветься відразу? О, нормально? Я зараз буду підлагувати, да? Ну, на епічно в мене, блядь, FPS стало менше, звісно, але, ну, скільки, на 10 кадрів? Хуй знаю. Ще не розумію. — 34. 33. Давно в мене так не горіло. Типу, ладно, якби я ще розумів, що в мене просто залізо не витягує. А тут якби все має витягувати, бо немає якби чим флексити по графіці. Воно продовжує лагати. — 60 FPS. Щось не може завантажитись, ніби. У мене таке враження, що гра просто не може нормально ресурси підвантажити. Бо я коли повертаюся, об'єкти мають рендеритися, в мене починає лагати. Дивлюсь так стабільно, 60. Повертаюсь, фріз. Ну, зараз все на епічних. От, до речі, 45. Тепер воно не може просто впоратись. Ну, 60 стабільно, то ясно, що 60 стабільно. Отак от 60 стабільно. 60. То тепер я сюди дивлюсь 60 знов. Все? Бать, воно з SSD схоже, просто не може нормально вантажити ресурси. Їм треба було зробити завантаження гри довше, щоб воно нормально ресурси підкачало на рівень. І щоб воно не тільки куди ти дивишся, блядь, підкачувало ті ресурси, а навколо тебе. Якщо вже того вимагає, типу, всесвіт гри. The silhouette I saw. Сижу, блядь, дібажу, нормально? It's just a robot.
От знову приколи починаються. Воно відвантажило просто? Я, типу, не дивився туди 2 секунди, воно відвантажило? Чого ж 44 FPS? Тільки що дивився, 60 було. Так, дивимось на небо. Дивимось знову сюди. 50. 47. Там нема налаштувань диску. В плані, що ти маєш на увазі? Налаштування диску. Блять, в небо давай дивитися, бо воно схоже в налаштуваннях не вміє теж відвантажувати. Зупиняти рендеринг. Я просто навіть не знаю, що мені треба зменшувати, бо воно не із-за цього лагає. Я тіні зменшив. Все інше на епіках. О, тіні, блядь. У мене просто враження, що ці долбойоби не спромоглися додуматись, що мені не треба рендерити, що, наприклад, за оцією будкою знаходиться. І воно зараз все там рендерить. Все, що тільки можна, воно все там рендерить. Типу, як в фоторежимі, ніби я, якщо був би. Чел, я не хотів це робити. Нормально? Знову почалось. Сука. Тільки що було нормально. Питання, чого OBS так жире. Да не питання, чого OBS так жире. OBS, то, мабуть, все норм. Це просто воно... Знову ж, як з ЦПУ, воно забирає оцей простір, воно, типу, індексує його. Що воно його. І це, типу, як системи сприймається, що воно все зіжрало. Але, по суті, воно вільне. Просто потім, коли реальне навантаження йде, воно через це проходить, типу, в програму таким чином потрапляє. Я не знаю, як це нормально пояснити. Суть в тому, що воно не зайняте, воно може бути зайнятим грою. Оці от 70%, які пишуть, що зайняті. Воно може в ці 70% влізти. Просто це, типу, просто технічна умовність. Все. Висрався нормально так? В чат. Як я грав, то теж, як швидко повернутися, то бачив сліди завантаження, але таких просадок не було. Ой, привіт, Versus Vulgaris. Не дивись туди, де лагає. І все. Нормально. Нормальна ідея. Цікаво. От вони от зробили такий звук в меню. Спеціально, щоб підкреслити, що твій комп, він буде на коліна ставати. Знову 60. Оба! 30! Блять, може вертикалку включити, я не знаю. Що, йобнулося? Я включив вертикалку, у мене гра заграла. Ну це на порядок краще, ніж без неї. Що тут відбувається? Чому у мене з вертикалкою стабільні... А, хуйня, не стабільніше. Коротше, все ще 40 кадрів, просто зглажування йде краще. Оцих от фреймтаймів. 34? Ні, ну це люта хуйня. Отуди особливо, якщо дивитись. Ну, врубай іншу гру. Я не можу. Я сів за неї, я не можу взяти. Статус, блядь. Статус дикі лаги. З вісінком має бути легше. З вісінком має стати краще. Обіцяли, що Nvidia швидкий доступ від юги до диску в обхід перца. Цей... Resizable bar оцей. Я не впевнений щодо цієї технології, вона начебто не на всьому залізі працює. Так, яка моя задача? Обшукати командний пункт. Давай ще подивимось, може там є ще якісь приколюхи, які можна посадити. До речі, я сюди ще не вилазив. Що у нас тут? Not so fast, Jasper. Please check the ground level first. Only... They've got a device for intercepting alarm signals. There isn't much of it. Single record.
Нал якийсь. The guy survived. Someone saved him. Хто врятував? Interesting. Coordinates changed Хто врятувався, в своєму сенсі? upwards, which indicates he was evacuated by air. The alarm signal broke off high above the ground. 1, 8, 5, 6, 1. 754. Yes, it's Gorski. You said he died during the night. Correct. I did. I couldn't let you go back to those ruins. Did you send the lander? When? While you were still on your way to the base, Artie carried him on board, secured him. Gorski's in the infirmary now. The prognosis is cautious, but his condition has stabilized. I can't believe you lied to me. More than anything, I'm glad he's alive. I would have gone back for him, you know. I do, which was the very reason why I couldn't tell you. I wanted to send a lander for him once you were safe. You wouldn't have listened to me otherwise, just like you didn't listen before, giving away your tank, going to the Alliance base. I admit, you had your reasons to believe I'd disobey you. Doesn't mean I like it one bit. Маю на увазі, чи в іншій грі норм. Та ясно, що в іншій... Можна перевірити. Але я не хочу. Воно вже працює хоч якось. Я ще більше не хочу відтягувати трансляцію. Типу, далі дібажити в мене взагалі ніякого бажання немає, воно в якомусь стані нормальному вже. Я розумію, що це проблема саме гри. Ну, бо явно видно, що от в конкретних ситуаціях от стаються оці приколи. І ці приколи — це або не оптимізація, або SSD, або HDD. Якщо б у мене було на HDD, то такі проблеми могли б виникати, коли потрібно підвантажити ресурси. Бо текстури занадто великі, і жорсткий диск просто, типу, не встигає їх підвантажити вчасно, і тому виникають такі статери. Ну, або просто текстури мильні стають. Це якщо, ну, там оптимізацію завесли на такі випадки. Тут я хуй знаю, що відбувається. Але щось відбувається, дуже цікаве. Ось і зрадники-ліватори. Да, жарти, це все жарти. Пішов шукати мод на аномалі. На ModDB шукаєш? Зона дослідження. Так, давай подивимося, що за зони. I have a record of their mission. Each step, location, units, including dates. I'm all ears. Так, що це у нас? Бурилка? Подивились, все. Хорошо. Польова база, материнський корабель. Day Zero, landing place. Their main ship's in sector AQ-28. The Invincible? What? They didn't move it? Seems so. I'll try to track it down. Please tell me what else is in there. Так, спідеться до океану. became interested in the ocean. They got there on the 7th day. Quite late. Guess they weren't in a hurry. Так, спольова база 2. Before setting up this base, they were stationed not far from here, but seemed very determined to reach this area. They dug a vast system of tunnels. When did they finally get here? On the 15th day of the mission. Фіга собі, воно тут давно. They Розкопки. conducted research and during excavations found, you won't guess, metal structures. So we had no chance to outrun them. Yeah. And they were already at an advanced stage of works when we were still in orbit. Хреніте. Останній конвой. In the end, they sent a convoy to a neighboring sector. So that was their last move. Well, there's no information about their return. Maybe I'll find them there. Highly That's it, probable. Do you know what the current day of their mission is? They left on the 25th day. That's all I know. Well, I can't back out now. I have to follow them. Well,
It's your decision. Although I admit I'm also starting to wonder what you'll find. People, Astrogator. They must be somewhere. I'm sending a satellite. Soon I'll have an image of the area where the ship landed. We'll see if the Invincible's still there. I'll continue to search their base. А ще оце. On the 24th day, they sent a convoy north to the sector. Oh, to the sector where I found Gorski. You suspect they went after him, having detected his signal? Так, цього не варто виключати. Oh, surely they could detect him. They could have detected all of us. But would they really do something about it? Well, No. for some reason they left their base. I'm assuming that has something to do with it. Та, ні, немає Astrogator, сенсу. this doesn't make any sense. You can't just wrap up the whole operation. Anyway, the first thing they would take were vehicles and equipment. Only the people are missing here. Ладно, як вийти? Нажав на кнопку, зловив фріз. Да. О, тепер пускають, хорошо. Так, я щось можу поклацати тут? Щось поклацати, дайте поклацати щось. О, дьорнути можна важіль. Вибух. Давай вибух. О, бар'єр зник. Добре. Ну, краще, щоб щось вибухнуло, звісно, але можна і бар'єр просто, щоб прибрався. Down. I open the passage. We can follow the convoy route now. When you're ready, Doctor. Мені, якщо чесно, так подобається ця от штука з картою. And our satellite will be over their ship. Але мені здається, що вони не до... Lucky. Мені... Clouds are low. Блять. Мені здається, вони трошки не допрацювали траверсію поверхні. Fortunately, Подорож по землі. here. Neither there or В цілому все Are хорошо, you still looking? тільки щось трошечки, щось таке not here either. є в пересуванні, не дуже мені подобається. Bingo. Панель NVIDIA, коригування, налаштування відео. Found it. They're still on the planet. Didn't fly away. Good to know. Щас Thank you. гляну. В NVIDIA коригування, налаштування, відеозображення. Є така хрінь, як Super Resolution. Єдине, що ще вчора сталося, пробував апдейтити драйвера, інсталювати, але мені видало помилку. Я після цього не пробував їх знову апдейтити. Так. Глобальні, може, налаштування. Чи по програмі пошукаємо. The Invincible. Ні, тут є. World of Tanks. Який нахуй World of Tanks? Я ж World of Warships скачав. Чи воно одне й те саме? Мабуть, одне й те саме. Бредота. Пошвидше вліквідувати. Це лайно з комп'ютера. Ні, не там. А де? Ясно. Так, зараз. А де тоді? Ти кажеш... коригування, налаштувань відео... Video Image Settings? Тут? Super Resolution. Ні. У мене виключено воно. Але це не розповсюджується на програми. Це ж тільки на відео і все. Відеоплейбек, бачиш? Це взагалі ніяк не впливає на ігровий процес. Коротше, вони не оптимізували
Відкриті простори великі. Не знаю. Можливо, дійсно проблема в комбінації ОБС і гри. ОБС просто щось тригерить там, не знаю. Якийсь конфлікт виникає. Ой, оце текстура, їбать, епічна текстура, дивіться. Графіка, так. Текстура епічно. Епічна текстура. Епічне мило. Так, і що ж, я просто прохід відкрив, я так розумію, і все. Це я по шляху конвоя піду в такому випадку. Є ще польова база 2. Але якщо чесно, я не дуже туди хочу йти, але давай сходимо. Давай все-таки туди сходимо. Я собі сказав, що я хочу пройти максимально повну цю гру. До речі, хмарки прикольні зробили. Збув, як називається. Це технологія. Типу, що вони такі динамічні форми міняють. Well, nothing really. At least not in the last 5 seconds, sir. Right. Thank you. А, і це все? Це ми, типу, пройшли, погуляли? Yet. I have to look around here first. А, ясно. Клас. Спрямуйте за конвоєм Союзу, ясно. Ну, гра лінійна. Тут я так розумію, що немає опції розвідування альтернативних маршрутів. Мабуть, мені це треба було давно зрозуміти. Так, щас, у мене чомусь не листається повідомлення. Майне вірусня. Да. Клас. У мене чомусь чат не листався, мабуть, я коли альтабався випадково. Волюметрик. Да, волюметрик, але там вони начебто якось ще називалися. Ну да, може просто волюметрик, я просто зараз ганю, що якось вони там писали. Блять, хреда, менш крутити екран треба, все. Ідемо. Да, червоний карлик. Якщо би, блять, не перформанс, я би був повністю задоволений грою. Серйозно, тільки оце псує більшість вражень від гри. Те, що я нормально не можу керувати своєю камерою, інакше почнуться якісь дикі, блять, лаги, фрізи. — 60 FPS. Volumetric Clouds просто. А, окей. Добре. Може це із-за того, що у мене DLSS на суперпродуктивність стоїть? Отак от зробимо. Ні. До речі, я неякісно поставив, у мене FPS той же самий залишився. А ні. FPS спав начебто. Пістець. Ой. Можливо, це просто біда із того, як гра побудована. Типу то, що вона постійно в таких от відкритих просторах події відбуваються. Convoy. Небага аномалія. Один надійний спосіб повисити FPS є. Зменшити роздільну здатність, так? Down you go, oh bright sun. Time to let the night in. For my legs are heavy. And field is not inviting. Legs become too heavy. Hands become too weary. Down you go, oh bright sun. The night is not that scary. Hide behind the dark Закінчити стрім. while we're running barefoot. Може, треба було за тачкою сходити? Я хз. Мені страшно вийти, як ти будеш грати. Причому тут Stalker 2?
Ми ж вияснили, що це проблема гри. Причому тут Stalker 2? Просто асети не оптимізовані. Або їх підвантаження не оптимізоване. Блін, мені реально треба було тачку взяти. Також страшно. Рушій то один. Блять. То що, міняти плашку, збираю не на роутер, а на відеокарту нову собі. Бо, очевидно, як ми вияснили, 3070 хуйня вже. Застарівша. О, боже. Да. Huh? Where have you gone, buddy? Здорово. Astrogator, one of the robots moved away from the perimeter. It stands all by itself, on a distant hill. It's active, I guess. Doesn't it know how to get back? Do you think it's worth investigating? I guess everything's worth investigating now. Ні, без рейтрейсингу в тебе норм віддяха. Ні, віддяха норм, я погоджуюсь. Просто, очевидно, для стрімінгу цього не вистачає. Я вже давно з цим зіштовхувався. Банально того, що мало відеопам'яті в неї. Не вистачає. Точно, стрибати ж не можна. Твоє наліво. Боже, зупинись! За нахуй. За нахуй. I found a flying saucer. It landed near the excavation site. Don't risk trying to fly it, Yasna. Nothing guarantees it works. I didn't even... Contrary to what you believe, sir, I don't have a death wish. Де звіж? Що, все стабільно? Да, все стабільно. О, боже. Стабільно охуєваю. Нормально, невидима стіна, чом бо і не, в принципі. Це болід прям бедмобіль. Болід. Блядь, болід повертатися мені. Ну все, стабілізувалося. Більше немає ніяких асетів, тільки 2 каменя мені навантажують ЖПУ на 50%, але терпимо. Практично без проблем. Вже рази 3 поспала, поки ти тут поки ви тут граєте. Ну, я раз 30 встиг згоріти. Слухай, бо ж до тебе підійти якось, не знаю. Пукни щось, скажи. Того я його не бачу, до речі. Він же металевий. Йоп твою наліво. А! О! Нормально? Відлагали? Як справи? Хуйово. Гра погано працює. Іди до нього. Та у нього там нічого немає. Я заїхала на якусь бічну локацію. Заїхала. Бля, реально треба було ровера взяти. Заїхала. Вони навіть не подумали, що гравець може піти пішки. Блять, навіщо ви мені сказали паркуватися тоді? Я пішов, припаркувався і забив на ровера. Все.
obtaining research material from the walls surrounding the valley. Cutting out blocks of rock. Are they performing geological research? Угу. Geological research. Not necessarily. In these blocks, there are inorganic objects. Solid, metal, sharp-edged lumps. Тобі нічого не казав, ні, нічого не казав. Психи стрімера, мабуть, я в навушниках спала, слухала, як Спірс бомбить. Типу, що присипили? Да, присипили мої психи. Блять. Що ви хочете ще від мене? Прямуйте за конвоєм Союзу. До робота не прийти, здається. Він просто стоїть. Він просто насраде. Він чилібосить. Йому хорошо. Гра, звісно, жесть. Блін, ні, гра прикольна. Ну я ж серйозно кажу, гра класна. Але схоже, що... ОБС портить всю малину. Псує. Поки в мене не було цих от ішусів, то мені все супер подобалось. Потім почалися ці приколи веселі, і я почав дібажити хуйню всяку, яку гравець не має дібажити під час ігрового сеансу, і мені стало невесело. СМР стрім. Гуляємо. Блін, я не знаю, чому мені не сказали «іди повернись до ровера». Типу, це було б так логічно зробити, бо гравець може бути золотою рибкою, як стрімер. Сертифікованою пам'яттю 5 секунд. Ясно? Everything's all right? Ні. Yes, yes. I just need a moment to think. Момент подумать. Подумать момент. Да, момент подумать. Іди повернись до ровера. Я занадто далеко зайшов. Не час розвертатись. Ще до ровера. Повертайся до ровера. Да повертай, все, повертай, заїбали. Є! Як зрозуміти, що ти підходиш до бази? У тебе починається фрізи на пів секунди, на 10 секунд, на 5 секунд. Звісно. Він не живий. Він не прийде. Не прийде. Неможливо. Бля, сподіваюся, що я запущу Doom Eternal і він не буде мені отакі приколи робити на весь екран. Залізь до того робота. Та вже пізно, я далеко. До початку ровер заберемо і потім уже будемо кудись лізти. Конвой Пез. Так. А вони ровер. Десь зверху там. Я тут був? Де я був? Так, ні, я звідти прийшов. Бо я відразу зайшов в долину і побачив того робота, а звідси його не видно. Шевелись ровер. Та я не можу йому навіть це сказати. Платва стоїть в сараї. Я не взяв його, не забрав. Чекай, чи я все-таки долбоєби не туди пішов? Я все-таки долбоєби не туди пішов. Да. Ну нічого, нічого. В спорті життя. Ти знаєш, як мишці. This mission drags on so much. Завали їбало. Sometimes I think you're gonna take off without me, sir. Don't count on it, Doctor. I'm not going anywhere.
Це як з мишцями, коротше. Воно лагає, у тебе мишці звикають до цього, тут FPS, коротше, комп'ютер до цього звикає, і потім буде він сильним, мощним, натренованим і більше не буде лагати. Якщо ви не знали, так і працює штучний комп'ютерний інтелект. Він вчиться. Вчиться на минулих лагах. Важко буде тобою. Блять, тобою бути важко, стільки токсика виливати. Прикинь, там по квесту ровер буде потрібен. Так я за ними йду. Ой, піду спати завтра на роботу. Всім чудового вечора. Спасибо. Тобі на добраніч. На добраніч, глуме. Дякую за спробу допомогти. Гарної ночі. Я теж хотів о 12 закінчити, але десь півгодини чи годину ми вбили на те, щоб розібратися з тим, що викликає проблеми. В принципі, що викликає проблеми, зрозуміло. Як усунути, не зрозуміло. Метадані гри пише Unreal 4. А ну лайки поставили. А ну лайки поставили. Ровер! Ровер! Тебе можна використати ровера? Я можу в нього сісти? Боже, які ж йобані лаги. Просто поїхали звідси геть. Саме гедотне місце. Feel really heavy. Give yourself a moment to rest, Doctor. Слухай, ти сидиш. Ти сидиш. Спочатку лайк ставлю, потім стрім дивлюсь. Хто робить не так, той лох. Ні, ну вообще в ідеалі, щоб людина дивилася, казала, що ой, мені подобається стрім. От. А потім лайк ставила, але тоді людина забуває. Ганьба. В будні кінчає в 12. А сьогодні субота вже. Вже субота. Виходить не будні. Ще буде аварія з цими пролагами, фрізами. Велетенський екскаватор. Well, I've got to the place where they were digging. It's hard to miss. They set up a huge machine at the center. It must weigh hundreds of, no, thousands of tons. The ship that brought all of this must be... Gigantic, yes. The Invincible surpasses any of our units, even the largest orbital stations. In my opinion, it's a bit excessive. Відчуваю заздрість. Isn't that jealousy speaking, sir? Not at all. Good one. Зізнайся, що ти заздриш. Ти мене ніколи не розчаруєш, пане стрімере. Хорошо. У мене... Як це називається? Є якесь таке вумне слово? Щоб описати невразливість. Тільки в контексті якому? Релігійному, начебто, ні? Коротше, там якесь таке слово прикольне було, але я його забув, тому ніхто не дізнається, що я маю на увазі. Ні, чи це в політичному контексті вживається це слово? Недотрога. Ні, недотрога це трошки інше, мені здається. Недочепа. Не підщепа. Прямуйте за конвоєм. Ну да, прямуємо. Хто зна? Да, ніхто не зна. Маю на увазі, що стріми завжди хороші. Да,
There's also a couple of smaller Я теж cranes щось мав here. на увазі. In comparison to the Colossus, they look like it's pups. Yes, I got it. They have big machines, О, об'єдки. bigger than ours. I can't get off here. Блять. Серйозно? Вилізь! Пастка Джокера. А тепер? Серйозно? Interesting. Я They хочу found a вийти. sizable object deep underground. Stands out from the rest. It's not a part of the structures, but rather an independent, autonomous machine. Also metal. Yes. So, a robot? Or something else that finally looks familiar? Well, it looks a lot more like a Дай robot than the other structures. вийти. А дай вийти, спасибо. Недоторканність є. Да, але я інше мав на увазі. Що це таке? Якісь патрубки. Якісь піни випирають, що це таке? Це взагалі схоже на прошиту шкіру. Це ніби, знаєш, з чобіт зняли, коротше, це там, де треба шнурки пропускати, оце ці штуки. How far to that convoy? Not far. Even if I make a few stops, it won't take long. The excavator has a massive work area. They had Охреніть, photos яма. of the site in the database, taken before they started digging. It's unrecognizable. Чому ці штуки виглядають так There's a дешево? structure. Yes, a metal one. Similar to the ones on the surface. But these are completely hidden underground. Крінж. Чому я оце можу зробити? Чому я можу отак от зробити? Це так дешево виглядає. Що, далі просто поїхали? Ходиш так. Він так там і залишиться стояти. Astrogator, I've already covered most of the convoy route. I'm entering a more enclosed area. A ravine, to be precise. I see. Can I count on a tactical Який ти report? матеріаліст. Саунд чисто гамівський. Of course. А ні. A simple analysis of the situation Я не won't hurt погоджусь. me. Мені так не That's for здається. sure. So I'd rather keep going than stop for a pointless reconnaissance. The tactical report is that I'll be at their location in a few minutes, and then I'll find out whether they're still there. It's a rather modest tactical report, but I won't insist. Please keep going. Tactical report. Ух ти, диви, а що воно таке червоне? Яга собі. I'm nearing the destination. From now on, I'll be on foot. Good. It's better to approach with caution. Actually, I don't have a choice. Що це таке? The road is blocked. Seems like a sidewall collapse. How typical of the Alliance. To destroy everything that's in the way. Ой, радіація фігачить. The radiation level is rising rapidly. Yes, now be careful. Of radiation. Що він там Козак говорив? Бля. Watch yourself. Я хочу знайти всіх решт. Твоїм. Це перший в історії космічних польотів людини нестабільний радіоактивний ізотоп, який їй вдалося знайти поза сонячною системою. І знайшов його я. Будь ласка, зрозумій це. Осмисли. У 26 AIF диті небесних тіл, сполуці, що утворилася внаслідок зіткнення двох тіл, сховано всі таємниці сполучених зір. З днини на днину, якщо я тільки витрачу на це кілька ночей, мені вдасться вирахувати їхню масу. Вже зараз я знаю, що одна з них була червоним гігантом.
в моїх руках відповіді на запитання, що збурювали найблискучіші уми протягом сотень років, змушуючи їхніх власників напружувати очі, щоб поглянути на СК Вульпешуалія нову у сузір'ї лисички. Говорячи про те, що мене більше цікавить сполучення зірок, ніж зв'язок людей, і висловлюючи переконання, що наслідки зіткнення зірок переважають усе, що дві білкові істоти можуть створити, я хотів лише висловити свій абсолютний захват космічною гармонією та математичною красою астрофізики, нічого більше. Вибач мені твій повертанець. Б. Я прочитав повстанець. Тільки, стрім зависає. Це із-за гри. Не YouTube хворіє, це гра говна. Це ж воно ж лагає, ви ж бачили, ні? Оце от то, що тільки що було, це не YouTube хворіє, це проблема гри. Гра дуже багато проблем викликає. У мене трансляція на твічі здохла із-за того, що... Трансляція здохла із-за того, що ці от лаги в грі відбуваються. And there's another mobile antimatter cannon. Another one? How many of those did... Another one. Is it active? Dead, fortunately. I admire your composure. Well, Радіація I've стала had my покраще. fair share of anxiety lately. No wonder my brain's in defense mode now. Dissociation is something real. Oh no! Astrogator. They're dead. So you found someone. Хофман. Так, я мала причуття, що все завершиться так. Я не сподівалася знайти таке. I didn't let that thought get to me. Didn't want to. Finding them was my priority. It could have been just another abandoned place, not this. What exactly happened to them? Well, that's a good question. I'm not even sure what they were doing here. Okay, I'm getting into the antimat's recorder. What do we have here? They were preparing for departure. The convoy's heading somewhere. They're getting close to where I am now. They're here. Sending a probe. Ні, назад. They're tunneling their way through with a beam of antimatter. Да, це розумію. Що це таке? Ну, я нажав, скажи. Ай, ладно, все, насрать на тебе. How subtle. Can you locate the breach? Знайдіть диру, пробиту антиматом. Вона заду мене, здається. Looks like they found whatever they were looking for in that ominous tunnel. Of course. Don't jump to conclusions, Doctor. Not before you finish. We need to know what to expect there first. Those containers ended up in one of the transporters. I wonder if it's still nearby. Huh. Shame. The transport's leaving. А цей транспорт, він типу не рушає. Something's going on. One man's trying to draw the attention of the others to... I have no idea what's beyond the frame. Next slide. People rushing out of the tunnel, running from whatever's in there. But are we still considering whether you should go inside? I admit it's all very intriguing,
but also too risky. What I'm trying to say is, I fear for your safety, Yasna. Мені теж страшно. Rightly so. I'd be scared out of my mind if not for our link. You help me keep it together, sir. Що там до цього було? Значить, то щось можна було тикнути, ні? Мені здалося. One of the anti-mats has fired straight into the tunnel. And? What happened next? Якісь бризки летять. Що це таке? Якісь щупала? There's nothing else. Only Емі. darkness. Оце. Який класний кадр, слухай. Моторошне видовище. It's horrifying what an antimatter beam does to the human body. I'm sorry you have to see this, Yasna. Regis 3 doesn't spare you. Відвалився стрім. Окей, пішов, гарного проходження. Ай, блядь. Пока, містер Камінчик. Папа знову з нами. Що відбувається, блядь? У мене нормально все. What's next? Та завали їбало. What's next? Я намагаюся розібратися, що тут відбувається. Я не знаю, чому воно відвалювалось. У мене все нормально, все стабільно зі зв'язком. Може дійсно щось з Ютубом. Якісь приколи почали відбуватися. Таку зброю треба заборонити, місія стає все кращою і кращою. Damn this mission. I curse who Шлях би трафив цю місію! Шлях би трафив. Скажіть мені, ви зараз зі мною, чи я знову в соло тут сижу? Є, блядь, не матюкайся, це погано. Ну, я спробую. Є. Є. Перемога. Ну, тепер ми знаємо, хто перекладом займався. Someone hid behind a rock. І штуки. This antimat has thermal imagery. Хтось сховався за каменем. А це що таке? Hiding from it made no difference. Ти тут сам. Окей. Ми що, на докарпатський діалект прийшли? Мені подобається. One man has raised his hands in surrender. Підняв руки, хорошо. Де же ваші ручки? Він здається, да? Здатна машина збагнути цей жест. If only a machine could take pity on him. With a proper programming, it could recognize such gestures, but it could never feel compassion. No. It killed him. The machine just killed him. Oh, fuck. Yasna? А? Перед сфотографував мене. The last photo is from a few moments ago. I'm on it. Bloody hell, so it's not dead after all. The machine that massacred the Alliance is still operational, and it could target you at any moment. Ні, все буде хорошо. Let's hope not. Perhaps it's best to hope. While moving away. If that's all... What about that tunnel? Right. Піду розвідаю. Ну я ж безсмертна, правильно? Героїня. I'll go check it out. Proceed. О, просід? Серйозно? Він такий, вообще ноль проблем, хорошо. Розвідуй тонелі, скільки тобі завгодно. Може вийдемо перед лицем цієї штуки, вона мене вб'є. Щоденник оновлено. Маг. Роботс Макс. Маг 03, 04. А, так мені треба їх нотувати.
Блін, я не нотував. Взагалі. До речі, а кого я ще бачу? А, тебе. Це той, що ручками махав? Де же ваші ручки? Там видно, що там всередині? Фоторежим. Диви. Прям реально труп замоделили. Видно, що це труп, а не просто якийсь чел рандомно лежить. Подебажимо під кінець стріма. Подебажимо чи подебажимо. Типу, чи воно реально в цьому проблема? Ну, давай. Давай. Зараз я в дірку залізу і, мабуть, будемо закруглятись потихеньку. Чую якийсь галас. I can hear a rhythmic, metallic sound coming from beyond the tunnel. Take your time, young man. Зв'язок уривається. I can't hear. I don't understand you, sir. The audio's breaking up. I'll get back to you once I reach the end. Колони. It's in Arctown, coming at me. Huh. Carrying something. Брати експірієнсу лютом багато запоролився. I got out. Well, inside a cave. Yes, can you hear me? Over. Copy that. Йо, пересете, у мене ж голова зараз почне ламатися. My Ні. head feels like it's bursting from pressure. Breathe, Yasna. You need to rest. No. Ні. No. I'm better now. All right, then. Can you tell me what's in there? Шукайте локацію. Металеві кущі. This place is full of metal bushes. Same as the ones before. Голі кущі. Well, the lower parts of the bushes are fruitless. So the Alliance came to pick the fruits. Seems like this robot started a task and then got stuck in a loop. What task? Carrying boxes. It took one but never left. Why do you think it's stuck? Well, it goes in circles, using the same path. I'm pretty sure the box is filled with research material. Those fruits. Could you retrieve them somehow? It won't be easy to snatch a crate from its steel grip. I'll come closer first. Дядь, віддай. Віддай, мені треба. Не віддає. Що ще? Робот ходить туди-сюди. Просто відкрити ящик та і все. Типу у нього на ходу. Ну, це, очевидно, не можна зробити. Якщо б можна було якийсь камінь на шлях його поставити, щоб він переставити. Бо якось перешкодити йому. Може, це неможливо.
А що взагалі на них росте? Що це таке? Це взагалі хоч щось має значити? Бо це ні на що не схоже. Сюрікени. Сюрікени, непогано. Сюрікени. Що ж, генії, думаю, однаково. Металева I стіна. think their crew took some soil samples. There's this chip rock, revealing what lies beneath the surface. Which is more metal? Yes, a metal interior. Ну, наразі ще один. Ти живий, друже? Я знаю відповідь, що ти не живий, ти мертвий. Але все ж питання присутнє. Я його перевернув, окей. Ми дізналися, що це... Бетті? Бате? Я вже подивився. А, ще можна глянути. Коріння. Roots are exposed as well. They're not embedded in any rock, but in a tissue-like alloy. Metal bushes growing out of metal soil. Yeah, that's one way of putting it. So, all the bushes in this area, and there are plenty of them as I understand, appear to grow on the rock, but deep down their roots are embedded in metal. Perhaps you should take a closer look at them, Doctor. Мені треба вниз? Can you please check them, Yasna? Як? Do you have anything specific in mind? Doctor, if it's all metal... Then I'll use a detector. Right. I'm checking. Give me a sec. Perfect. Підземні сполучення. Угу. Everything matches. There's metal all around. And the bushes have a direct connection with the whole system. Interesting. Sounds similar... To the structures I saw following Gorski. Yes. Huh. Well, perhaps it's... looks like 2 generations. One, old, dead, a relic. Second, these bushes grew in the remains of the former generation. Hang on. Are you saying that this new generation is alive? And the old one used to be alive? Це не життя. I simply use terminology I'm familiar with. But we can't talk about life here. For me, it's a virus. A parasite on this planet. I would never classify viruses as living organisms. Now, but there are theories that we humans have a common ancestor with parasites. An RNA particle. That's true. However, we can function on our own. It's not easy, but we can. Viruses, on the other hand, need to come into contact with what science calls life in order to activate. Here, there isn't really any evidence of it, is there? Correct. It truly is a phenomena. Active parasites on a planet housing nothing but scrap metal. Ой. Shit! I can't handle it anymore. О! Лежим. О, нормально? Бу! Ти бачиш, робить це металевий укроп. Металевий укроп, реально. Йдіть за... The robot disappeared. You must have broken its loop. I didn't. No, you must have done something. Слухай, я перед його лицем ставав уже, і він мене Get пихав. out of there now. I found the robot. It hasn't gone far. Good. Please follow it.
Please follow it. Давай антимат прокинеться і підірве нас до обидвох разом. Куди ти так встиг швидко піти, лол? Єбана в рот. Ні. Куди? Йоп, твою наліво. Мінус стрім? Скрипти. Да. Стрім живе? Скажіть мені. Ой, блядь. Мені треба фідбек від вас. Чи стрім живе? Та ні. Не живе? Норм. Хорошо. Я твою наліво. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. It's over. The probe won't come this time. Yasna, stay calm. It won't come. No, don't die on me now. I'm begging you, don't give up. You can't. You can't. I failed you. Sorry. О! Fucking sorry. Що? It's all my fault, you hear me? All mine. It was my decision. I decided to accept this mission. How did I survive? Що ти вирішив, а? Wait. You said you had a choice. А? Yasna, Ах ти тварь. If you could reject it, why didn't you? after a series of successful missions, are you safe now? Safe enough. And the antimat? He decided not to shoot me after all. А, Please continue. на YouTube не помер, на Твічі помер. I'm all ears. You would Стрім agree здох that we were списом. doing very well. Outstanding results. That's how it ought to end. Well. Yes, I fully agree, but then it seemed this could have been the crowning achievement of the entire expedition. Just imagine. You could have at least asked us. I did wrong. I know that now. I will never forgive myself for it. Neither do I expect you to. Ех, я вам вибачаю. Я вам вибачаю. Марі теж не може вам вибачити. Marit, she can no longer forgive you. Same goes for the others. I'm fully aware. All of it weighs heavily on my mind. Believe me, Doc. Ага, believe, no. I don't believe. So, what do we do now? Що ж далі Will you робимо? finally let me send Hopper for you? I can't just fly away. Now more than ever. I won't rest until I find out what happened to our people and what we can do to aid them. Ай, блядь. Ладно. Давай подивимось, що це таке. І будемо на сьогодні закінчувати. Бам! Бам! І що? Що сталося? Радіать 17 там, блін. Що тут щось є? Куди? Я нічого не нажимав. Чого воно зникло? Я йому вірю, повірив. У тебе фонить, For друже. now, you can forget about the research material. О, це прохід. The only thing left of the Arctan is its feet. Considering all the factors, I would assume everyone in the convoy is dead. If there's anything more to learn, it's from the recording devices. The first antimat told us a lot. А ноги не із металу, да? The second one is destroyed. You spoke about the probe. Should be a valuable source of information. And the rovers. Are they on the convoy list? Знайдіть ровер. Хорошо. 5 годин 13 хвилин. Да, 5 годин 13 хвилин десь. У нас ще десь 5 годин геймплею залишилось, ще 6. Приблизно.
От, за іще один стрім закриємо гру. Піду спати, всім добраніч, сладких снів та спокійної ночі. Ну, добраніч тобі, Ростислав, на добраніч. Так. Значиться. Зараз швиденько зробимо дебаг тоді. Під кінець стріма. Зараз я на твічі поміняю трансляцію на Elden Ring. Будемо Elden Ring дивитися. Так, коли наступний стрім? Завтра? Зараз мені треба підключити геймпад. Не знаю, хвилин 5 пограємо чи що. Недовго. Гутен Нахт, я. Тож йдеш лягати вже спати, Версус. На добраніч тобі. На добраніч. Сьогодні чи завтра? Блять, сьогодні. Календарно сьогодні. Гра здохла. Прекрасно, вона не запустилась. Я тебе прошу, запустись. Як в Сацумі клапани налагодити. Я б ще б зрозумів, що ти маєш на увазі. Під цим от. Теж тоді піду на добраніч 7. На добраніч тобі AV7. Дякую, що приходив, доєднувся до нас. От. Буде стрім. Сьогодні, я не впевнений, коли саме. Ну, можливо, десь, до речі, до 5-ї почнеться. В залежності від того, коли Casus Cloud запустить. Я вже від нього буду відштовхуватись. А от. Ну, я якби вже бачу, що FPS нормальний. Що це за версія і як вона в Стімі? Вона не в Стімі, це я вручну додав. Це з модом Convergence. Мод зверху встановив. Я її пограю отак от потихесеньку, помалесеньку, поза стрімами. Навряд чи вона буде на стрімах. Якщо буде Elden, то буде інший мод. Reforged називається. Ну, я поки граю, я не бачу, щоб були якісь проблеми. До речі, мені, мабуть, сіганути вниз. Да, давай вниз. Я це запалював? Ага. Ясно, ще хіба без ОБС спробувати. Якщо з ОБС немає проблем, то... Йоптовий наліво. То йоптовий наліво. Інш. Сука. Зараза. Вонючий кітик. Так, тут тобі й дорога, в принципі. Оце він лошара, слухай. Оце він лошара, о боже. Він пробує. Я лошара. Не то. Мене так бісить, що вони можуть мене в повітрі закенселити. Що це за флекс такий?
Блін, у них що, ці арбалети респавняться? Інш. Пока. Зґвалтування. Ну да, щось тип того вийшло. Ай, воняч, вонючі. Ой, я не знав, що там ще один чел є. А, це той зі стрімно, окей. Чи під чапу танцює? Блін, серйозно? Офігіти, ти умний. Що? А нахіра він сюди прийшов? А, боже. Так, де цей кодик? Я хочу його вбити. Ні, будемо закруглятись. А, це не зламати. Вау, дерево зламалось. Клас. Ото теж клас, до речі. Оце теж офігенно. Чара. Ай. Ні, я не можу заспокоїтися. Я тепер поки не вб'ю, не піду нікуди. Це пекельні борошно, я не можу просто змиритися з цим. У мене тільки один варіант є. Як знайти час самому ігри пограти? Питання до самого себе. Це ти перса перезібрав чи нову групу? Що? Це нова гра? Це ж з модом проходження. Взагалі інша прогресія. Десь він під землю провалився. Що це таке? Лашаріус. З яким модом? Називається Convergence. Модифікація. Глобальна. Нова зброя, нові спели, перероблені локації, перероблена прогресія. You were a fine warrior. Your unmistakable let the winds lift you to a higher place. Well, who do we have here? Tarnished, are you? Я пропустив Clearly це. not one of Godric's lot. I am Quest. the Felly Lou, tarnished and warrior like you. I'm here by decree of my father. How utterly repellent this is. This grafting of Godric's ill befits a lord. He's tainted the very winds. If you intend to challenge Godric, I ask you call upon me. The winds run foul with his deeds. I'm certain father would permit me aid the fight. Окей, я пропустив це. О, нормально? Ніфіга собі. Elden Lord Greaves? Що? Поножі Елдена Лорда? Що це таке? А, це поножі Годфрі. Першого Елден Лорда. От, тут ще всякі такі приколи є. Підвищує силу на 2, зменшує стаміну юз на 4%.
Якщо у вас немає екіпованої зброї, яка скейлиться від інтелекту або віри, у цієї зброї буде певний ефект. Ера R3 почалась серед конфлікту, коли Годрі був володарем поля бою. Я граю короткі онлайн-катки, а в офлайн-ігри треба довгі терплячі сесії. Мені здається, ти цього НПС пропустив в основному проходженні. Да. Я її тут пропустив. Я відразу, схоже, пішов Годфрі вбив. Ой, цього Годріка. Тільки потім сюди пішов. Не дивись стріми і трохи часу. Не можна пропускати стріми, це єресь. Все правильно. Артем. Тебе зараз інквізиція піде, якби, ліквідовувати за те, що ти ахуєл. Ось. Ахуїти ви синхроністи. Ні, ну я так не граю. Ах, лошара. Обидва лошари. Піхуй. Угу. Піхуй. Отак от піхуй, значиться, да? До речі, щодо відозмінених локацій, ось. Цього раніше тут не було. Коли хто набере 200 плюс годин перегляду, хай приходить. До речі, я хуй знаю, скільки у тебе вже насправді годин, тебе їх супер багато. Ти ще той наркосалежний. Ні, звісно, це з добра, не то, що це погано. Це супер охуєнно. Слухай, я тут не ходив, це тут завжди було? Мені здається, цього не було раніше. Uplifting Aromatic. Угу. Данжини тут такі самі, однакові на вигляд? Ні. Я тобі зараз покажу дещо. Ну як, щодо за данж не буду казати, але локації видозмінені тут. Деякі. Прям дуже капітально, дуже сильно. А воно мене не хотіло нічого робити. Ну, це його проблема. Я хочу щось робити. Зараз покажу. Оце моментик зараз дозачистимо і ти уфігів стріляти. Йоптовий найдьо. Блять, куди ти цілишся? Горщик з борщем. Там внутрішні людей всередині. Та яман, заново вбивати це все? Бігати? Ти жорсткий? Ти так вмієш? Блін, ця кицюня досі тут. Я думаю, вона помре і все. Як же добре, що тобі насради. Ні-ні, куди ти тікаєш? Я тебе не відпускав.
Аж гидко стало. Ні, не повірив. Не повірив. Спробуй краще. Поставлю нову версію Unreal на компіляцію. Десь 3 години чекати. Поставлю, точніше не поставлю. Поставлю. Як? Як це нова версія на компіляцію? А що компілюєш? А тепер зреагувало. Прикольно. От вони просто в мене через стіни стріляють. Нарешті. Ну, типу, релізу ще нема, але в них відкритий код. Можна самому компілювати і дивитися, що там додають нове. Бачиш, ти сталкер хейтова ідея Пріфаєра живе. Ну так, то те, що тільки що побачив, це не те, що ідея Пріфаєра. Це просто нові об'єкти напихали. І воно, типу, для гри схоже, ну, не розпізнається, як щось таке, ну, типу, що тут є. Типу, не, як перешкоду не сприймає. Можливо. Коротше, що воно так відбувається. Гра читерить, все. Це правда, дійсно. Причина чому, тут вже не ясно. Клас. Блядь! Встиг? Я зверху буду? Ти хотів якусь імбу показати? Імбу показати я хотів? Блядь, внизу. Ай, сука. Я не знаю, про яку імбу я говорю. Сука, ти серйозно? А чого воно знову живе? Пока. Локація. А, точно. Блядь, дай зараз на драбину піднімусь. Що? Все. Я не туди вийшов. Мене горить, мене палає, мене срака горить. Димиться все. Ай, він просто через неї прийшов. Що це було? Чому я через драбину прийшов? Not bad. Заспокойся. Ні. Візьми і заспокой мене. Ага. Нічого, зараз це закінчиться. Локація робочий стіл. Угу. Да. Локація робочий стіл. Перейшов на всі гроші. Все, коротше, вона не хоче, блядь. Чому?
Йоп твою. Запустись! Один останній раз, я тебе прошу. Блядь, на 2 секунди. Давай. Добранч, кошенята, пане стрімері, швидко спати, бабан. Та зараз уже будемо йти. Все, блядь. Реально розходимось. Не запускається гра. Та там просто я єдине, що хотів показати, це вежу Морн дуже сильно змінили. Там дуже багато змін в локації відбулося. Виглядало дуже класно. От. Але, на жаль, гра не хоче запускатися. Що поробити? Коротше, продовжимо вже сьогодні. А до того моменту будемо спати. Я, принаймні. Все. Всім спасибо за те, що витерпіли через оцей от прикол. От. Артем. Спасибо всім, хто був присутній на стрімі. От, і всі, хто вже пішов спати, вам теж спасибо. Зустрінемося сьогодні ввечері. В день десь. Ввечері в день. Все. Пока.